Ну що ж, всім доброго ранку. Вітаємо всіх на черговому бізнес-сніданку Breakfast, організованого юридичною компанією HD Partners. Партнером сьогодні теж виступає інтернет-телебачення «Твоє місто». Відповідно, ми зараз це все буде йти наживо, наше спілкування. Дуже гарно, дуже тішимося, що так багато людей зібралося, хороших, цікавих, дієвих, в стінах готелю «Леополіс» в цьому прекрасному приміщенні. І сьогодні з нами буде дуже цікава людина, яку, напевно, всі знають. Я так, можливо, коротенько нагадаю про чим займається пан Олег Рибачук. Зараз, напевно, більше громадською діяльністю, але має великий досвід громадської діяльності, політичної, чиновницької. Справа, які, мені здається, в банківській сфері теж. Справа, якій, напевно, пан Олег присвятив найбільше такого активного часу. Можливо, я помиляюся, але мені видається, що пана Олега Рибачука дуже всі знають саме завдяки євроінтеграційній роботі, євроінтеграційним старанням, зокрема на посаді віце-прем'єр-міністра і з питань євроінтеграції. Останнім часом, наскільки ми знаємо, пан Олег багато регіонів України об'їздив. Я думаю, має з нами чим поділитися. Вчора відбулася така цікава, поважна подія в Києві, саміт України-ЄС. Були різні після цього заяви, зокрема про фінансову підтримку, зокрема якісь більш такі, скажімо, фундаментальні філософські речі, які пов'язані з Україною і напрямком, вектором руху європейським, євроатлантичним. Хотілося б почути ваші думки з приводу цього, ваші рефлексії. І згодом вже минає рік, ще трошки минає рік з часу підписання угоди про асоціацію з ЄС. Що нас чекає в нових геополітичних умовах? До чого нам готуватися, зокрема, українському бізнесу? Багато активних представників, якого тут сьогодні присутні. Дякую, шановне товариство. Перше, я дуже вдячний організаторам, тому що я не приховую, що будь-який привід попасти у Львів – це завжди великий шанс. Це як для України попасти в Європу. І я давненько у вас не був, такий складний рік був. Минулого року, напевне, я був на вищих європейських форумах, там реально високого рівня, за участю міністрів закордонних справ, людей, які роблять реальну політику, напевне, більше, ніж за попередніх там, 20 років незалежності України, з зрозумілих причин. Тому що те, що зараз відбувається в Україні, і шокувало, і змусило світ задуматися. Я буквально позавчора прилетів із конференції в Таліні, це щорічна конференція, яка теж займається питаннями безпеки в Європі, зовнішньої політики. І добре пам'ятаю, що рік тому, практично от в ці ж дні, в Таліні, це вже, згадайте, що рік тому, це був вже квітень, це вже нам криш був, приєднали росіяни Крим, у нас ще не було президентських виборів, і у нас була так звана нічна сесія по Україні. Почалася в 11 вечора, о 2 годині ранку зал був повний. Це приблизно 300-400 людей. Рівень, от на моїй панелі, яка була присвячена тому, що відбувається в Україні, було 4 міністра закордонних справ, Карл Бюльт відкривав. Один представник якоїсь think tank аналітичного центру з Росії і я. І я добре пам'ятаю питання, яке задав мені дуже відомий славетний кореспондент BBC, який був модератором, там в аналізі кожного з міністрів закордонних справ звучало такий не фатальний, але прогноз такий, що ви знаєте, те, що відбувається в Україні зараз з Путіним, зупинити неможливо. Європейці, вони схильні до Мазох був тут у Львові, правильно народився. От у них Мазах один із таких культових особистостей. Вони дуже люблять займатися садомазохізмом. Вони дуже люблять переконувати себе,
що вони мало на що здатні, що вони не можуть впливати. І для мене це було вражаюче, тому що я як економіст, там, людина, яка знає реалії, я досі не можу собі уявити, я про це сказав два дні тому, яким чином економіка, яка в світі займає 1.5%, ну дай Бог, приблизно прирівнюється до по GDP, по ВВП, до там Південної Кореї або до Бельгії за об'ємом. Економіка, яка повністю інтегрована в світову, як вона може шантажувати світ? Ну і Богу, мені ніяк не вкладається це в голову, і мені іноді здавалося, що це щось нереальне відбувається. Але тоді був такий настрій. Причому це всі мої друзі мають. Карл Більд, з яким ми вже 10 років щорічно зустрічаємося на його зібраннях, там, де бувають представники України, Росії. Борис Німцов, останній раз ми з ним там години півтори говорили про перспективи сценарію. Але ось ці міністри були відверто розгублені. І вони робили дуже песимістичні для нас прогнози. І мене більше всього вразило, не так собі так попивав водичку дрібними ковтками, щоб не нервувати особливо, і чекав же ж, поки дадуть слово. Але мене вбило питання, яке мені задав кореспондент BBC. Він приблизно сказав так: ну що, Олег? А там було 4 міністри, кожен зробив свій аналіз. Як ти думаєш, який із 4 сценаріїв, з тих, що сказав міністр, знищить Україну? Will kill Ukraine. Ну і тут я тілець по гороскопу. Україна каже, теж тілець. Тут. Довелось мені дещо їм пояснити. Я їх запитав. Скажіть, будь ласка, ви аналізуєте дуже правильну ситуацію. Я не спорю по фактах, по цифрах, по всьому. Ви, ну, міністри, ви маєте величезний об'єм інформації, ви маєте життєвий досвід. Ви класні аналітики. Підніміть, будь ласка, руку, хто з вас? Після того, як ми почали студентський майдан, майдан гідності, хто з вас думав, що це приведе до того, що Янукович втече з країни? Ну, чесно, підніміть руку. Жодна людина. Кажу далі. Скажіть, будь ласка, у 2004 році, я добре пам'ятаю, коли був на поїзді в Москву, я був один з 2 українських депутатів, які їздили в Москву, там було 300-400 вже росіян, напередодні виборів, вже коли кампанія почалась президентська, і ми говорили з російськими лідерами. Там були різні люди, але ви пам'ятаєте Гліб Павловський такого, да? Пам'ятаєте, можливо. Він тоді працював. Зараз в нього інша, як Марат Герман, я їх назвав тоді Глібушки, Маратушки, Глібушки. Вони тоді працювали на Януковича і робили свої прогнози. Я пам'ятаю, що мені сказав публічно Гліб Павловський. Він мені тоді сказав: слухай, Олег, ну ти ж розумна людина, подивись на розклад. ВВП в 2004 році в Україні ріс темпами, по-моєму, 12%. Янукович – прем'єр уряду, який от економіку мав з такими показниками. 12% – найбільший ріст економіки в Європі. Януковича як кандидата підтримує президент України Кучма. Януковича як кандидата підтримує президент Росії Путін. У вас немає жодного виходу на засоби масової інформації. Ну це правда, ми не могли за жодні гроші попасти на ніякий ефір. Весь російський бізнес був, ну, не нагнутий, переконаний Кремлем у тому, що потрібно скидатися, і, як пам'ятаєте, цифру там десь 600 мільйонів вони зібрали. Скільки дійшло, це інше питання, на підтримку одного з кандидатів, і цим кандидатом був Янукович. Тому виграти у вас вибори в 2004 році немає жодних шансів. Нуль. І фраза, яку він мені сказав: якщо ви це зробите, але, ну, вас треба в книгу Гіннеса занести, як щось незвичне. І я європейцям кажу: слухайте, і тоді в аналізах ви були праві, і зараз ви були праві, але повірте мені, ми зустрінемось через рік, і ви побачите, що буде зовсім інакше. Мені дивно переконати європейців в тому, що на чому вони будували свою європейськість. Говорити французам, у мене друга мова французька. Нагадувати французам про те, що терміни там воля, рівність, братерство – це лозунги французької революції.
що я розумію, коли мені не вдалося переконати Путіна в тому, що насправді у 2004 році люди вийшли на вулиці, не вивели, а вийшли на вулиці, відстоюючи своє право обирати президента. Він перебив мене і сказав: Олег, та перестань. Ну, слухай, в мене є. Ти ж віриш, що я маю інформацію? Я знаю, хто фінансував, хто готував в таборах. Брюссель, Вашингтон, Сорос. Ми, як це громадянське суспільство, я все це знаю, сказав Володимир Володимирович. І його переконати абсолютно неможливо. Він впевнений, що це була спецоперація, і його логіка збереглася далі. Ми поговоримо про це трошки пізніше, тому що для нас це важливо. Тому, але для європейців, які начебто мали вижити на цих цінностях, мені дивно, що вони не розуміють, що таке там, що таке сила гідності, що таке бажання народу бути вільним. Ну, навіть для росіян можна пояснити, що таке захищати свою батьківщину. Що таке йти в бій з лозунгом, що воля або смерть? Що таке захищати своїх дітей, свої сім'ї? І у таких дискусіях, коли ми ведемо зараз з росіянами, я про це часто говорю. Але у європейців, напевно, найкраще мені про європейців розказав один молодий польський журналіст, який був на Майдані студентському, один із тих двох, кого побив Беркут палицями. Він молодий журналіст, йому десь 26 років. Ми з ним зустрілися в кав'ярні, і він, у нього ще там голова перев'язана була, і він каже, що вернувся з Варшави, і каже: слухайте, ви знаєте, мені соромно повертатися в Польщу, тому що там сидять оці обивателі, це в Польщі, біля телевізорів, а це ж події вже, Новий рік, і гадають про те, ну, слухайте, ну скільки це українці ще там вони протримаються, ну, ясно, що до Різдва, ну, до католицького, вони не досидять. І він каже, що я тільки прийшовши, мене ще аж трусить від того, що я бачив. А там сидять люди і каже: ми, поляки, вже зажиріли. Ми вже стали оцими обрюзгшими російською мовою обивателями, які просто аналізують якось відсторонено те, що відбувається у вас. І у вас фантастичне майбутнє, говорить мені цей журналіст, тому що таких людей, такого суспільства більше в світі, напевно, немає. І я теж тоді міністрам задав одне питання. Скажіть, будь ласка, пригадайте свою історію післявоєнну. Скільки раз у вас, ваші громадяни, виходили на вулиці не з економічними вимогами, не з вимогами там, якимись, які безпосередньо там, торкаються їхніх кишенів, а з вимогами справедливості, з протестами проти корупції, з вимогами жити, власне кажучи, за тими правилами, за якими ми створили Європейський Союз. В Україні це вже вдруге відбулося. І в Україні люди продемонстрували більше. В Україні вони продемонстрували, що успішний бізнесмен, те, що знову я по світу за цей рік повторював в багатьох країнах, скажіть, будь ласка, де у вас може бути людина, успішний бізнесмен, який має практично все у себе, який може продати свій власний бізнес, купити на ці гроші військове обладнання, піти в армію, піти на фронт і загинути в бою, захищаючи свою країну. Невже ви не розумієте, що це не дещо більше, ніж просто матеріал для якоїсь статистичної аналітики? Ну, це робить Україну зовсім іншою. Це робить Україну тою, якою ми зараз є. І коли ти ведеш дискусію в такому плані, то дуже пам'ятаю, після цієї розмови підійшов такий рознервований, високопоставлений представник Франції, який два тижні до того був у Росії. І він був там ключовим доповідачем на форумі в Таліні рік тому. Він радник там всіх президентів, два тижні провів в Росії і зустрічався з самим високим рівнем. Він розказав декілька речей. Він розказав про те, що, наприклад, рішення про анексію Криму Путін оголосив своєму найближчому оточенню буквально за пару годин до початку операції. Тобто це розмова про те, що якісь там сфери впливу, що там якісь були якісь дискусії, вони недоречні. Це було рішення Путіна саме час, тому що сама операція готувалася років 10. Він сказав про те, що Росія оголосила війну Заходу,
і що для Росії рік тому Захід вже є просто не то, щоб не партнером, а є ворогом. Ну і відповідно риторика цього француза, ще тоді Містраля, стояла, була приблизно така, що ну, ми до цього не готові. Ми до цього не готові, і він був дуже роздраконений моїм виступом, тому що я там трошки французькою мовою пройшовся по їхніх цінностях. Я пам'ятаю за сніданком, що він мені говорив. Він мені говорив про те, що побачиш, якщо у вас будуть президентські вибори, Путін цього не допустить. Перше, у вас не буде виборів. Якщо відбудуться вибори, ви втратите 2/3 країни. І цього року я його зустрів в парламенті, знову на цій конференції, він навіть не захотів підходити. Тут було зрозуміло, чому. Тому що рік пройшов, що змінилося в країні. Що у нас принципово змінилося з точки зору нашої там, геополітичної вічної цієї хождіння між двома полюсами? У нас багатовекторність зникла, насправді. Я б не сказав, що вона зникла, тому що наші еліти взяли і як польські, там, чи як інші, прийшли до висновку, що ось, мовляв, тверезим аналізом, у нас майбутнє лежить ось тільки в європейській спільноті, тільки в європейській системі координат, а воно відбулося тому, що нас знову змусила до цього Москва. Пам'ятаєте, коли перспектива підписання абсолютно мирної економічної угоди Асоціації про вільну торгівлю викликала небачену істерику в Росії, і вустами Медведєва і Путіна нам просто говорили, ви повинні приділитися або туди, або туди. Почалося з торгівельних війн, це ще до Вільнюського саміту, а потім в кінці кінців Україну змусили визначитися. А українці вже пізніше, після війни і нападу на Донецьк і Луганськ, це вже стало усвідомленим вибором. І раніше цього не було. Раніше вся наша історія нової незалежної України, вона йшла приблизно десь з таким лагом, що 3-4 роки всі події, які були в Росії, через 3-4 роки вони доходили до нас приблизно. І ми були дуже економічно пов'язані, ви пам'ятаєте, будь-яка там 96-97 рік банківська криза в Росії негайно перекидається в Україну, будь-які там якісь речі, які ми там в Україні запроваджували, росіяни вже це апробували 3-4 роки тому. Цей алгоритм розірвався, цей зв'язок між нами повністю розірвався. Зараз події в Росії таким чином на наш з вами сценарій нашого з вами розвитку вже не впливає. Далі стало зрозуміло, що те, що трапилося в Донецьку і Луганську, виявилося холодним душем для багатьох українців, російськомовних українців, які проживають в тій частині, яку Путін мріяв назвати Новоросією. Стало зрозуміло, і це показує соціологія, що українці, російськомовні українці не бажають мати бути учасниками ось такого руського міра, який продемонстрували на частині Донецької і Луганської області. І тому ціннісно для українців тема руського міра, Євразійського союзу вже просто не стоїть. Ну і соціологія вже просто добиває ці речі. Ви знаєте, що приблизно там процентів 12-15% українців, по-моєму, 12 остання соціологія, підтримують членство України там, в Митному Союзі чи в Євразійському Союзі, а більше ніж 60% підтримують саме європейський вибір. Тепер виникає питання, наскільки ми насправді, не стільки ми, скільки наші еліти, зокрема там і президент, і прем'єр, які були міністрами закордонних справ обидва, наскільки наші еліти, ті, хто приймають рішення, наскільки вони прийняли для себе внутрішнє рішення і наскільки вони розуміють, що нам дійсно потрібно ставати європейською країною для того, щоб Україна відбулася. І тут є питання. Ну, я можу відповідально говорити, як людина, яка добре знає і прем'єра, і президента, вже не один там, ну, майже десяток років, що насправді це люди, продукт цієї системи, яку ми маємо зараз в Україні. Олігархічної системи, які виросли, відбулися в цій системі, і яка для них, я б сказав би, не байдужа. Я багато разів про це говорив, я вважаю, що зміни, які відбуваються в Україні, відбуваються не тому, що там політичне керівництво зрозуміло і прагне запровадити в Україні саме європейські стандарти, а тому, що у них
насправді немає жодного іншого виходу. Для політика це теж ситуація. Політики – прагматичні люди, і вони, коли ситуація заганяє їх в певний кут, вони шукають рішення. Але саме те, що у нас, от ви запитали про останній європейський саміт, саме те, що у нас дещо намагаються підмінити більше такими інформаційними, сенсаційними речами, нехватку, непереконливі реформи, для мене це є очевидно. Ну, наприклад, візьмемо найбільш гарячу тему візу. Рік тому європейці прийняли політичне рішення і сказали, що якщо ви, українці, виконаєте технічні, я кажу, не про технічні умови, то у Ризькому саміту, де я буду там через 19 травня буде Ризький саміт, ви отримаєте формально безвізовий режим. Це була мрія кожного українського президента. Пам'ятаєте, скільки українських президентів хотіли покласти собі там от свою біографію політичну, сам факт того, що за їхнього президентства Україна отримала можливість вільно подорожувати Європою. І після Майдану Гідності, після того, що тисячі українців віддали своє життя, насправді вистоюючи європейські ідеали, здавалося б, це було б цілком природне. Чому на Ризькому саміті ми не отримуємо цього статусу? Ну так, без надриву, без пафосу. Давайте собі задаємо питання, чому. Європейці тактовно кажуть, що, і знову у цій заяві, що вчора було підписано, вони написали, що Україна безумовно отримає безвізовий статус. Політичне рішення вони це підтвердили. Коли будуть виконані ті зобов'язання, під якими поставила свій підпис Україна. Тепер в мене просто одне риторичне питання. Якщо у Фінляндії заарештовують за фальшивим паспортом заступника міністра внутрішніх справ Авакова, який, як пише європейська преса, хотів і їхав там під чужим іменем по Європі, щоб там перевірити, там, як Буратіно, свої офшорні компанії, заступник міністра внутрішніх справ нової гідної України. То питання візової лібералізації в першу чергу стосується того, а скільки українців можуть мати різних паспортів? Якщо на високому рівні заступник міністра дозволяє собі за фальшивим паспортом не боятися їхати по світу, то як можна цим людям, оцим міністрам, оцій прокуратурі, яка так і парламент і не прийняв закон про європізацію Генеральної прокуратури. І зрозумійте мене правильно, фінансові розвідки Європи і світу чудово знають про статки уже представників нової української влади, про оборудки, про рахунки і про схеми. Тому, коли ми тут голосуємо і робимо гучні заяви про те, що а давайте вимагати від європейців, чого вимагати від європейців? Це комітет з європейської інтеграції Ірина Геращенко якось сказав, що треба, ми поїдемо, ми дотиснемо. Не туди їдете і не тих тиснете. Вони поруч сидять з вами в парламенті, тих, кого треба тиснути. І такі речі для мене особливо не то, що обурливі. Але коли нам з вами намагаються нав'язати таку полеміку, що ось там якісь країни нас зупиняють, нас там не хочуть бачити, про впливовість Росії, ну і багато інших речей, приховуючи насправді те, що справжні реформи, справжні зміни, справжні схеми в бізнесі залишилися і тільки замість сім'ї Януковича на багато схем зараз претендують або представники групи Порошенка, або представники там групи прем'єра. І тут найбільше тертя відбувається зараз в коаліції, коли доходиш до болючих тем. І, звичайно, це європейці знають. І, звичайно, це потрібно міняти. І, звичайно, про це мова йде, коли нам говорять про неготовність. Звичайно, політично європейці зараз, на моє велике здивування, діють все рівно єдиним фронтом. Рік тому, коли була розмова про санкції, то ті ж міністри були дуже скептичні. Вони не вірили, що їм вдасться, а це ж треба
одноголосно 28 голосів, щоб кожна країна проголосувала за те, щоб були введені санкції проти Росії. Рік тому для них це здавалося неймовірним. Вони не вірили, що їм вдасться це зробити і вдасться втримати. Зараз ні в кого немає сумніву, що, наприклад, до кінця цього року санкції проти Росії будуть подовжені, і що якщо Росія не виконає всі умови мінських домовленостей, а вони починаються з звільнення Криму, після окупації Криму був один пакет санкцій, після війни і агресії, вторгнення у Донецьк і Луганськ санкції поширилися. І зараз європейці чітко говорять про те, що якщо буде спроба, наприклад, ескалації конфлікту і наступу на Маріуполь, то вступить наступний пакет санкцій, причому питання СВІФТу, там навіть те, що називається, як кажуть, економічним ядерною зброєю, воно не є навіть основним. Там будуть секторальні санкції. Це коли під санкції попаде вже і «Газпром», і банківський сектор. Там вже будуть цілі сектори російської економіки об'єктом цих санкцій. Про це європейці зараз говорять відверто. Рік тому вони навіть не були впевнені в тому, що їм вдасться протриматись на мінімальному рівні деякий час. Тому я можу, щоб закінчити цю таку міжнародний аспект, сказати одну річ, що в Україні не буде проблем ні з дефолтом, ні з фінансовою підтримкою, ні з військовою підтримкою, якщо ми щиро будемо реформуватися. От якщо ми справді будемо виконувати те, про що ми заявили, якщо у нас дійсно підуть реформи, без надриву, без патетики, я не кажу, що їх зовсім немає. Я кажу про те, що на сьогодні ви, як бізнесмени, напевне, знаєте це значно краще мене. Багато чого, багато в чому, ні в відношенні з податковою, ні в відношенні з міліцією, ні в відношенні з Службою безпеки, ні в відношенні з прокуратурою і в багато інших речах, чи з регуляцією, мало що або недостатньо змінилося. Ну, можливо, у Львові дещо краще, але загалом по країні, я багато подорожую, можу сказати, що принципові речі, хребет оцієї олігархічної системи в українських реаліях не зломаний. Це означає, що ми не можемо проводити реформи без серйозної поразки, які ми маємо надати корупційній системі. Я б сказав би про те, що ми кожен день з вами маємо чути таку ж інформацію, яку ми чуємо з зони антитерористичної операції АТО. Що кожен день відбувається на фронті боротьби з корупцією? Тому що відома фраза американського посла в Україні, що не стільки нам страшні російські танки українцям, скільки корупція, я абсолютно з цією згоден. І поки що бої на антикорупційному фронті йдуть дуже важко. Ми в кінці кінців отримали антикорупційне бюро, ми отримали там голову антикорупційного бюро, вчора він призначив там досвідченого грузина на посаду своєї правої руки, але і ви, і я, і всі ми розуміємо, як багато ще потрібно зробити, щоб заступники міністра внутрішніх справ не арештовувалися в Європі, щоб інформація про схеми, в тому числі і в держзакупівлях, в тому числі в енергетичному секторі. Я розумію, що те, що відбулося там навколо державних підприємств «Нафтогазу» і «Транснафти», це тільки частина цього. Те, що заарештовані рахунки в Швейцарії Миколи Мартиненка, який є опорою прем'єр-міністра Яценюка, і мова йде про 30 мільйонів франків, і інформацію про це підтвердила чеська «Шкода», про те, що вони платили такі гроші. І так чи інакше Микола Мартиненко займає посаду голови комітету з питань там енергетичної політики, і він є там повністю опорою прем'єра. І таких прикладів можна проводити досить багато. Якщо це не міняється, то не до європейців ми маємо звертатися з питанням, чому ми не маємо статусу, чи чому Україна так поступово рухається у цій темі змін. І щоб не звучати песимістично, хоча я і не звучу песимістично, я хочу знову повернутися до того, з чого я почав. Чому, наприклад,
у своїй власній діяльності, чому я не був і не став членом жодної політичної партії? Або чому, ще краще, чому я пішов з Печерських пагорбів і не вибрав шлях, ну, типового, знаєте, типового українського високопосадівця. Ти з Печерських пагорбів, ти нікуди не діваєшся. Ти, якщо вже попав на Печерські пагорби, то ти там або губернатором, або там послом, або міністром, і ти по цьому кругу ходиш, тим більше що. Зараз при владі є мої друзі, і я пішов у відставку. Ще було 3 роки президентства Ющенка, з яким я був в найближчих стосунках. Чому мій вибір саме такий? Тому що після 2004 року я чудово зрозумів, чому в Україні не спрацювали вимоги Майдану, чому ми не добилися того, чого прагнули на Майдані. Саме тому, що вирішили, що це зроблять політики. Саме тому, що тоді, після 2004 року, у нас не було ніяких громадських рухів, журналістських протестів, ділової активності, не було суспільного запиту і суспільної вимоги до того, щоб політики виконували те, що вони обіцяли. Я про себе думаю, я такий розумний, прогресивний, піду, приєднаюся до якоїсь політичної партії, яка буде говорити правильні речі. Але чи будуть люди таких людей обирати? Чи зараз є запит на людей, які дійсно кажуть вам правду, і які дійсно хочуть зробити Україну європейською, починають з себе? Чи у нас запит на популізм значно більший? І я зрозумів для себе, що якщо ми не змінимо суспільство, якщо ми не змінимо щось у відношенні людей, то сенс іти в політику просто мінімальний. Тому що, якщо ти йдеш в політику, а виборці голосують, ви самі знаєте, якщо зараз поставити перед народом там 2 людей, один, там, скажімо, а-ля Олег Ляшко, який правду матку вам порозказує, чи Юля, чи у нас багато таких політиків, які знають, як з народом говорити. Пообіцяють, що проголосуйте за мене, завтра будете, сьогодні були бідні, хворі і старі, завтра будете багаті, молоді і здорові. Тільки виберіть мене. То люди обирають тих, хто зараз досі, хто обіцяє дуже популістичні речі. І для мене було мрією, коли ми з командою пішли, а були пропозиції, звичайно, там і міністр закордонних справ, посол України в Європейському Союзі, посол, мені особисто, посол України в Сполучених Штатах, від президента такі пропозиції поступали. Мені було зрозуміло, що якщо не спробувати змінити відношення людей, якщо не об'їхати 10 раз Україну і не переконати українців в тому, що потрібно контролювати владу цілодобово, от нічого не зміниться. І для мене було надзвичайним натхненням і відкриттям події Революції Гідності. Я був з перших хвилин на Майдані студентському, був студентами там до моменту розгону, чергував по ночах, тому що там можна було, там було спочатку 30-40 людей, дуже багато львівських студентів там було, і саме з львів'янами створили цю кордраду, студентська кордрада, яка координувала саме дії студентів на Майдані. І я тоді зрозумів, що принципова різниця, я побачив разючу різницю між подіями 2004 року і подіями 2014-го, в тому, що на тому Майдані у людей не було жодних ілюзій. Вони не шукали собі ніяких лідерів, вони знали, чого хотіли. Вони виступали з вимогами. І Майдан саме тим, Революція Гідності запам'яталася мені саме тим, що вже не треба людей переконувати в тому, що вони мають тримати ініціативу у власних руках, що вони мають вимагати від політиків виконання своїх обіцянок, що вони мають політиків тримати в напрузі там цілодобово. Зараз такий запит є, але є інша проблема. Є інша проблема, досі, яка, наприклад, не дозволяє мені бути там членом жодної партії. Що вже навіть після Революції Гідності ви бачите, що в парламенті нашому насправді партії такі, які б відповідали там нашим уявам про партії, таких партій немає. Немає жодної партії, яка б могла б сказати, що вона не або не контрольована, або не є під сильним впливом олігархічного капіталу. І це просто є бренди, є там цікаві політичні технології, але партії в тому розумінні, які мають бути, які б там мали б активну внутрішньополітичну діяльність, які б мали б вплив рядових партійців на рішення, які б були б
тим, що є в Європі. Ми таких партій досі не отримали. Як для мене це не дивно, тому що я потратив декілька місяців і під час уже Майдану європейського Євромайдану з молодими політиками, яких переконував в тому, що їм потрібно об'єднатися і прийти в парламент однією силою, цього не вдалося. З іншого боку, те, що зараз відбувається в громадянському суспільстві, мене не може не надихати і не може не радувати, тому що значною мірою, не завдячуючи волі політичних еліт, а завдячуючи тому, що активна частина суспільства, це і бізнес, це і журналісти, це і експертне середовище, практично змушують і Верховну Раду, і адміністрацію президента, і Кабінет міністрів приймати ті рішення, які потрібні нам з вами, я про це можу говорити відповідально. Центр, який я заснував, який я представляю, центр UA, центр UA, це як Україна і центр спільних дій, ми є ініціаторами таких речей, як громадський рух «Чесно», який контролює Верховну Раду. І можу сказати, що зараз, якщо там ще декілька років тому мої там політичні старші побратими посміхалися, говорили: «Олег, та перестань, ти займайся дитячими справами. Або роби партію, або прийди сюди партію, або які там громадські рухи, які там ініціативи. Ну хто ви такі, хто з вами буде розмовляти?» То можу вам зараз сказати, що якщо проводяться форуми зараз громадської кампанії «Чесно», якщо керівники фракцій чи політики отримують запити, то перші особи, керівники фракцій приходять на форуми, дають відповіді, ми пролобіювали закон про доступ до публічної інформації, отримуємо такий зворотній зв'язок, про який там ще декілька років тому ми не могли мріяти. Звичайно, там роботи не початий край, але теми декларацій, особистого голосування, фінансової прозорості, фінансування партій, вони зараз стали значно цікавішими і інформативнішими, ніж це було раніше. Ремісійний пакет реформ – ще одна із наших ініціатив, в тому числі центра UA як співзасновника. Це ідея, до якої ми прийшли ще при Януковичу, коли рік дещо залишалося Януковичу, ще до Євромайдану, коли ми подумали, що б ми робили, якби влада була у нас. Уявімо, що ми з вами тут парламент, адміністрація, всі ми самі все вирішуємо. Що б, які послідовності ми б міняли? Десь місяця три ми провели в великих дискусіях, тому що ми – це партнерство «Новий громадянин», це десь десятки організацій, у кожного там від екологів до правозахисників свої пріоритети, але потрібно було пройти цей шлях, щоб просто от спокійно проговорити, а що, в якій послідовності треба міняти, якщо у нас є там абсолютно обмежений час і ресурси. От що є першим важливим, що є там другим важливим і так далі. І таким чином ми зробили таку ініціативу, яка називається «Відкрита громадянська платформа», яка потім стала ремісійним пакетом реформ, уже після Євромайдану, де були продумані, сформовані експертні групи. Зараз таких експертних груп близько трьох десятків. По різних напрямках, які проробляють законодавчі ініціативи, які, в тому числі, вони підбирають те, що було раніше. Тому що дуже багато розумних речей у нас в парламенті там лежало десятками років і чекало свого часу. І зараз ревізійний пакет реформ, от як ми з вами говоримо, зараз по країні йде презентація цього реформу. Але що цікаво, що ми маємо зараз вже такі стали представництва або майданчики у Верховній Раді, у адміністрації президента, у Кабінеті міністрів, де з експертами вирішується порядок денний і де з експертами обговорюються тексти законів. Повірте мені, що дуже багато законів, які зараз вийшли як проєвропейські, ми б їх не пізнали, якби не було б такого пристального, такого глибокого втручання експертного середовища. Звичайно, з нами поруч стоять і представники Європейського Союзу, тому що вони чудово розуміють, що ми природні союзники. Але те, що саме такі речі змушують українську владу робити те, щоб вона б за інших обставин, якщо б не робила, то б дуже відтягнула в час, і для мене це також очевидно. Зараз я там залишив і попрошу вас взяти такі книжечки невеличкі, які називаються там «Візія майбутньої України». Це Нестерівська група, якщо ви чули про таку. Вона народилася у Львові. Я маю честь бути одним із її учасників. Вона була натхнена досвідом Унівської групи. Це коли декілька, ну це наш там десятка-півтора людей. Генник Глібовицький, ваш земляк, ініціатор цієї ініціативи. Ми потратили близько трьох років для того, щоб виробити собі от візію України, в якій нам би хотілося жити. Ну, уявіть собі, що ми хочемо
не йти в деталі, а просто уявити собі, якою має бути Україна, в якій би нам би могло б, і могло б, і хотілося б, і моглося б гідно жити. І в цій групі зібралися представники там різних середовищ, з різних частин України. Бізнес там гідно представлений, філософи. Мирослав Маринович, ваш земляк, легендарна людина, Грицяк, Орес Друль. Але саме цікаво, що тут є унікальні соціологи, які вивчали цінності. Це дуже цікава річ, цінності. Це показує те, чим, власне кажучи, українці керуються більше всього, що для них є дуже важливо. Тому що ви не можете приймати рішень, які можуть протирічити якимось базовим уявленням нації про свої пріоритети. І в цій книзі, буквально на декількох сторінках, ми описали ту Україну, в якій ми можемо і можемо жити, якщо ми її вибудуємо за такими правилами. Основний висновок наш з вами, що зараз в Україні ми маємо суспільний договір, який можна назвати корупційний суспільний договір. Насправді, ми з вами досить добровільно пішли на те, що представники влади займаються корупційними речами, в обмін вони дозволяють нам в значно менших масштабах вирішити свої питання без особливих там реверансів в сторону податків чи законів, чи правил. А майбутнє України може бути успішним тільки тоді, коли ми цю корупційну систему змінимо системою, яка називається система відкритого доступу. Відкритого доступу до суспільних благ. Насправді, це прямо протилежне тому, що зробив Янукович, який побудував вертикаль влади, де дуже обмежена кількість людей, насправді він звів це практично до своєї сім'ї і найближчих друзів, мали повний доступ до суспільних благ, а всі інші його не мали. Ця система має бути замінена системою відкритого доступу до суспільних благ, і єдиний варіант для України бути успішною – це бути країною, яка може досягти сталого економічного розвитку. Сталий економічний розвиток – це та модель економічного розвитку, яка притаманна найбільш успішним країнам світу. Бо якщо ви візьмете будь-яку найуспішнішу країну економіку світу, вони демонструють саме ці принципи. Економічна, там ми виписали в цій книзі ці умови, але ми говорили також там і про ціннісні, і про культурні, і про релігійні, про багато речей. Я просто попрошу вас потім ознайомитися з цим. І що цікаво, що це просто приклад того, як за 3 роки учасники цієї ініціативи, тут немає там тільки наші власні кошти, ми витрачали свій власний час, ми збиралися регулярно, ми провели дуже багато годин, обговорюючи це. І це дозволяє там будь-кому доєднатися або покращити цю систему, тому що вона не є, це не є там маніфест комуністичної партії, це просто такий, як англійською мовою, framework agreement, це така рамкова уява про те, якою може бути Україна. І ще одна ініціатива, про яку хотів розказати, називається ініціатива «Гуртом». Це... Там нема такого дару. Що ми всі можемо? Це не робиться далі. Вона є, звичайно, там, напевно, гарно буде написана. Чи є ці кроки подальші, і що всі присутні ми можемо робити для формування? Я відношусь, в Нестерській групі я відношусь, я значно ближче стою по менталітету до вас, ніж, скажімо, до філософів чи соціологів. Там було цікаво спостерігати, тому що у групі, чому 3 роки? Ну, рік випав, тому що Євромайдан нас всіх вивів в зовсім іншу орбіту. Але там є група людей, які дуже відповідально працювали над кожним словом, я б сказав, навіть над кожною літерою візії. І коли я там вже рвався, і там деякі мої однодумці рвалися в бій, говорили про те, що давайте візьмемо там ще років півтора-два тому оцю візію, тому що вона в часи Януковича особливо вона була як там якийсь зовсім інший горизонт.
давайте просто підемо по народу, будемо збирати різні середовища і проговорювати її, то наші там друзі говорили про те, що ні, не можна якийсь недосконалим документом, потрібно зробити документ абсолютно вивірений, щоб він легко читався, щоб він там був логічно пов'язаний, і його потрібно там довести як гарне вино до певної витримки. Зараз, після того, як ми презентували цей документ у мистецькому арсеналі декілька місяців тому, він викликав шалену зацікавленість. Подальша логіка така. Буквально перші презентації такого документу в інтерактивному форматі будуть ось нещодавно, я сьогодні буквально читав переписку, десь Стрій, Трускавець, а далі по місцях піде презентація членами Несторської групи цього проєкту. Причому презентація з метою отримати саме інтерактив. Тому зараз говорити мені вам до того, як ви подивитесь сам документ, має мало сенсу. Мені було б цікаво, якби ви його прочитали, і тому я попросив організаторів, щоб я залишу і свої координати, і там координати нашої інвесторської групи, тому що коли ви прочитаєте, у вас виникнуть свої думки. Нам було дуже важливо зараз, бо це як склеп, я повторюсь, це така рамкова угода. Ви побачите там речі, які вам можуть сподобатися, вам щось вам здасться спрощеним. Але загалом документ передбачає залучення широкої громадськості до того, щоб його наповнити. Це як мій внук, знаєте, приносить таку маленьку таку ящерку, кладе її в трьохлітрову банку з водою, і на ранок такими очима ящерка заповнила вже всю банку собою. Вона така малесенька. Це приблизно оця малесенька дитяча іграшка, яка зараз дуже потребує активної вологи від середовища. Є зараз декілька інших громадських ініціатив, які підключилися до цього, тому що про майбутнє України стало говорити дуже багато людей. Це мені особисто, як людині, яка була в дуже багатьох, я кажу там іронічно, масонських ложах, де проходили там різні дискусійні клуби, вироблялися різні документи, це перший документ, який вистражений. Ну, уявіть собі, це серйозна публіка, люди, які 3 роки регулярно, це, напевне, тижні розмов, щоб на виході мати ось таку брошурку. Якщо хтось з вас читав унівську концепцію міста, то доля її така, що вона зіграла велику роль і зіграє, напевне, що роль у майбутньому Львова, тому що дуже багато її положень були прийняті, в тому числі і міською владою, для розвитку міста. Амбіція цього документу – зробити так, щоб він був взятий на озброєння, в наші часи звучить двозначно, але щоб він міг стати, він міг впливати на майбутнє ставлення України з точки зору тих людей, які приймають рішення. Для вас, як для бізнесменів, там є ціла глава про саме економічний устрій, економічні речі, економічні правила України. І тому моє прохання до вас буде, щоб ви просто взяли цю книжку, прочитали її, і потім один із варіантів, який би ми могли запропонувати, це презентація учасникам Несторської групи спеціально цього бачення для вашого середовища. Я знаю, що у вас була зустріч з Генником Глібовицьким, але тоді ще не було цього документу. Він міг тільки говорити загалом про те, що ми над цим працюємо. Зараз він уже готовий до дискусії, і з ним можна працювати. Але для мене це показник того, що в Україні робить Україну такою, яку не відслідковують на радарах ні в Кремлі, ні в Європі. Це оці речі дивовищні, які відбуваються саме в суспільстві. Наприклад, навіть практика подібних зібрань клубів, коли люди приходять у свій вільний час для того, щоб дискутувати не про там фінансові плани і розвитки і проблеми своєї компанії, а про бачення країни. І останнє, гуртом, це ж ініціатива дуже практична. Вона ще не презентована, але вона мене вразила тим, що вона витісняє ще один там сегмент від старої цієї системи. Мова йде про гуртом, це зрозуміло, що таке гурт, але там виділяється літерами ОМ, одиниця довіри. Якщо ви чули про компліментарні валюти? Не чули? В світі існує близько 4000 компліментарних валют. Я починав свою кар'єру в Незалежній Україні Національному банку, і я став одним із засновників цього благочинного фонду гуртом. Там є ще один представник з Національного банку.
ми вирішили, що в суспільстві, де зараз є великий дефіцит довіри і дефіцит платіжних засобів, як не дивно, ну для вас це не дивно звучить, то в світі, де були великі турбуленції, наприклад, у Німеччині після Другої світової війни, у Швейцарії досі існує така валюта, яка називається вір. У Швейцарії 14 швейцарських компаній, знову турбулентні часи, думалося про те, що давайте ми зробимо щось своє, яке буде не грошовою одиницею, але буде компліментарною до. Ми почали з того, що зіткнулися з величезною проблемою добровольців. Є бізнес, який робить багато для того, щоб допомагати нашій армії. І є десь уже, напевне, цифра невідома, але 1,5 мільйона мінімум добровольців, у яких є колосальна проблема з тим, щоб звітувати і слідкувати за цими всіми потоками. І ми вирішили, що ми можемо зробити в Україні цю одиницю довіри, ми її так назвали. ОМ. Звідси ОМ. Хтось жартома каже оборона Маріуполя, а хтось там каже, що ОМ – це буддийський знак. Але ми собі так символічно її придумали і сказали, що воно може в українських реаліях спрацювати. В чому суть? Українці, програмісти, вже розробили систему, це називається блокчейн, система, яка дозволяє обліковувати будь-яку транзакцію у форматі там смартфонів, це додатки вже, які готуються, і зараз проходять тестовий режим, які дозволяють будь-кому, у кого є просто елементарний телефон чи доступ до інтернету, мати можливість прослідкувати за рухом ОМІ. ОМ – це для мене, як знаєте, от як у поліцейських фільмах показують, коли там якісь зловмисники вкрали машину, поліцейські стріляють, туди попадає така радіомаячок і просто потім його відслідковує. ОМИ – це насправді умовні одиниці, які ми приблизно вирішили, що вони можуть відповідати приблизно там курсу долара, це неважливо, але щоб для обліку, які дозволять бізнесу замість того, щоб давати дисконти, як ви зараз робите, багато з вас, наприклад, хто продає добровольцям, продає певні товари, або безкоштовно віддають взагалі, або роблять там 30%, 50% дисконту. Замість цього потрібно, замість дисконту потрібно поставити ціну в ОМАх. Волонтери отримують на свої картки, а ми вже маємо контакти з Вавилон, наших партнерів Вавилон-21, дуже багато волонтерських організацій там, отримують на свої картки енні суми в цих ОМАх. Якщо ви є бізнесмен, ви у себе можете вивісити такий знак, що ви приймаєте ці ОМА. У нас вже є там перші тисячі карток, які діють як платіжні картки, яких потім будуть мільйони цих карток. З одного боку, ми маємо бізнес, який приймає ОМИ як одиниці обліку. З іншого боку, маємо волонтерів, які мають на своїх рахунках. Звичайно, це система довіри. Там, яким чином попадає бізнес, можна зрозуміти. Ми просто пропонуємо бізнесу, той, хто бажає бути учасником цієї системи, пропонуємо до неї приєднатися. А волонтери – це досить згуртоване середовище, яке знає один одного, тому що зараз виникає проблема довіри і серед волонтерів. Там уже свої Остапи Бендери з'являються. Але з'являється перевага для одних і для інших. Для бізнесу. Бізнес отримує можливість не просто там робити дисконти, а продавати в цих умовних одиницях свій товар, свої послуги. А волонтери отримують можливість звітувати дуже просто, тому що програмне забезпечення дозволяє прослідкувати, наприклад, рух купленого за ОМИ товару від, там, від магазину чи від виробництва до кінцевого призначення. Тому що і транспортні компанії будуть користуватися цими ОМАми, і будь-які послуги будуть оплачуватися цими ОМАми. І це дозволить волонтеру замість того, щоб, що вони роблять зараз, фотографувати, там, розміщувати, робити якісь копії довідки, вони просто можуть вам, як людині, яка вирішила підтримувати, наприклад, якусь, профінансувати там ремонт школи десь там в Луганській області, просто покаже абсолютно захищений звіт електронний про те, що ваші кошти в ОМАх досягли цілі, і вони вам про це прозвітують. З точки зору, особливо це цікава перспектива для людей, які там працюють за кордоном, чи українців за кордоном, чи просто іноземців, які хотіли б допомагати нашим добровольцям, чи Україні відбудовувати той же Донбас.
Ми з вами чудово розуміємо, що якщо в Україні повертаються вкрадені кошти назад, ще один спосіб використання цієї системи. Коли ми кажемо, що на відбудову Донбасу піде там така-то кількість грошей, ми згадуємо, скільки грошей зникає на благі цілі, коли у нас були там програми по наприклад, по боротьбі з наслідками повені там на Закарпатті. Ну, гроші з точки А вийшли, в точку Б ніколи не дійшли. Ця система обліку дозволяє робить абсолютно неможливим втручання зовні і зловживання цими коштами. Я не буду витрачати час на технічні деталі, просто вона буде, її презентація буде дещо пізніше, але у нас вже є цілий бізнес асоціації, які до цього приєдналися, і вона буде ефективніша тоді, коли буде широкий каталог бізнесів, який приймає ці ОМИ, ну і там мільйонна аудиторія волонтерів, яка з цими ОМИ працює. Причому для бізнесу буде можливість на певних умовах в кінці там року частину ОМІВ конвертувати назад у грошову одиницю, тому що там будуть з'являтися і живі гроші. Іншими словами, комплементарна система, вона дозволяє паралельно з валютою, яка в країні попадає під стреси, а у нас з вами перспектива жити під стресом ще декілька років є, дозволяє посилити платоспроможність суспільства за рахунок використання оцих умовних одиниць. Вона не має комерційного складової. Наприклад, ми були в Київській міській адміністрації, де, наприклад, місту може бути місто, яке має там сотні тисяч переселенців. Київ як місто може їм запропонувати оплату в ОМАХ в обмін на те, щоб вони робили певні цікаві для місту роботи. Наприклад, працювали в дитячих садочках, чи там прибирали вулиці, ремонтували дороги. У Брюсселі таким чином, за рахунок подібної системи, турецький квартал, в якому там брюссельська влада боялася заходити, вони за два роки, ввівши подібну систему, зробили цей квартал просто зразковий. Місто запропонувало там турецьким громадянам певні, вони хотіли там умовно мати пару квадратних метрів якогось там огородика, щоб вирощувати свої турецькі там овочі чи фрукти, а і в обмін на місто пішло на це, оплачуючи їм туркашері, це називається, у нас ОМИ, а у них туркашері, оплачуючи їм і в тому числі роботи по прибиранню сміття, всього іншого. Іншим словом, ввівши цю паралельну систему в межах одного кварталу в Брюсселі, квартал, який був просто, ну як страхом Господнім, став зразковим. Це створює додаткові мотивації для міських структур, і з Києвою адміністрацією ми вже про це говорили. Але я теж вам презентую цю можливість про більш детальну інформацію про те, як це працює пізніше. Я чому про це кажу? Не тому, що там хотів би це прокламувати, але пояснюючи, що насправді в Україні зміни відбуваються навіть незалежно від того, там готові еліти, не готові еліти, там готовий парламент до якихось реформістських речей чи не готовий парламент до реформістських речей, але тому, що суспільство постійно продукує і насправді адвокує і змушує владу йти на деякі речі, а якщо влада довго противиться, то просто суспільство створює паралельні системи. І зміна олігархічної системи зверху в українських умовах неможлива. І ще один із речей, які, наприклад, ми робимо, зокрема, у маленьких містечках Донеччини, у нас є такий проєкт, там сильні громади Донецька, ми вирішили і Слов'янськ, і Слав'янська, зробити український Слов'янськ і зробити це європейським символом. Гіркін зробив його символом руського міра. Ну, зараз є можливість вже розкрученому Гіркіним в лапках бренду, який знають практично журналісти по всьому світу, зробити європейський бренд. Ми там створили хаб. Хаб – це теж таке старе, вже знову українське слово. Майданчик, де ми зібрали представників бізнесу, молоді, студентства, об'їздили 10 містечок. Там цікаве явище, Донецьк ніколи не жив у демократичних умовах, і для них ну все в диковинку, знаєте. Тут начебто влада змінилася, на місцях ходять нахабно ті ж міліціонери, ті ж СБУшники, ті ж там прокурорські, і в очі їм посміхаються, показують, що ми поїхали в Київ, там порішали вопроси, і ви тут дивіться, бо наші ще, мовляв, прийдуть, наші мають на увазі сепаратисти. І вони розгублені там, бо там український дух трошки піднявся. Ми вирішили їм, вони не знають, що робити. Вони або вікна б'ють, або там дорогу перекриють, або кажуть, а що ми можемо зробити. Ми вирішили їх навчити всьому, чому можемо. І особливо, маючи на увазі
осінні вибори до місцевої ради, і що, в принципі, люди можуть зробити багато чого, якщо вони навчаться цьому. Починаючи від комунікацій, виходів на центральну пресу, тому що ну, їм завжди кажуть, що ви б тут що не говорили, а там ми все в Києві вирішимо. Ми їм гарантували, що ми не дамо їм можливість місцевим там творити все, що їм вдасться, без і мовляв, в Києві мати цю дах, що ми той дах в Києві проб'ємо, що ми в Києві можемо використовувати центральні канали і депутатів, контроль за місцевими депутатами, і змусимо місцеву владу все-таки, вже ж не ті часи наступили, все-таки прислухатися до голосу громади, якщо громада буде мати цей голос. Іншими словами, я впевнений особисто в тому, що Україну можна змінити не згори. Грузинський варіант, скільки б у нас не було грузинських радників, у нас не проходить. У нас наші топ-еліти не будуть добровільно за власною ініціативою міняти систему, яка для них дуже комфортна. Ну, з точки зору і в тому числі збагачення. Але якщо нам вдасться на місцевих виборах, наприклад, навчити людей і переконати людей в тому, що вони мають обирати, бо місцеві громади там, це містечка там 50 тисяч, 60 тисяч, 70 тисяч, це де люди переважно один одного знають. Якщо вони зможуть знизу обрати достойних собі людей, і достойних в тому сенсі, що ці люди будуть з громадою відповідальними, то Україна багато в чому зміниться. Я не знаю, скільки ми встигнемо зробити по країні. Ми поки що зараз концентрувалися на паралельно на міських радах. Ну, до Львова теж доберемося. От, наприклад, Київраду проаналізували, і у Київраді Самопоміч, відомо вам, є найбільшим прогульником, наприклад. Що для мене було великою новиною. Я цього не знав. Ми проаналізували, як працюють депутати Київської ради. Далі ми візьмемо 6 міст мільйонників, проаналізуємо, як працюють місцеві ради. Тому що якщо б ми навчилися контролювати Верховну Раду більш-менш рух чесно, то на рівні там міськрад обласних центрів, а районних центрів там взагалі кінь ніколи не валявся. Там просто чим займаються депутати, які вони приймають рішення, хто вони такі, суспільство ніколи не знало. Оця система зміни там, демонтажу знизу, я в ній в неї дуже вірю. Якщо люди на місцях зрозуміють і ми допоможемо їм навчитися впливати, обирати і контролювати місцеву владу, починаючи від міських бюджетів, закінчуючи тим, а які власне люди їх представляють, то Україна буде зовсім іншою країною. Дякуємо. Чи не змінилася інтенсивність, активність цих реформаторських груп після того, як частина, ну, того ж реанімаційного пакету реформ, того ж руху «Чесно», після того, як частина ну, найактивніших та, учасників пішли в політику, пішли в парламент? Справа в тому, що це цілком природній процес. Там в парламент пішла дуже невелика частина, якщо брати там у відношеннях. З точки зору активності, то це дозволило громадянському суспільству мати більший вплив. Тут проблема така, що в Україні громадянське суспільство виконує функції, які зазвичай в нормальних країнах мають робити партії. Я знову про своє болюче, що в Україні ми маємо народити ці партії, але ну, жінки знають, що народити можна тільки вчасно. Як ти не хочеш пришвидшити цей процес, він має визріти. В мене таке відчуття, що він таки визріє, тому що суспільство дуже активне. А зараз у нас такий як перехідний період, тому що зараз, якщо ми, як відкрита громадянська платформа, ми мали вплив в парламенті десь 5 депутатів за часи Януковича, то зараз таких депутатів близько 70 у парламенті. Хай із них там десь 30 оці єврооптимісти, міжфракційна група, але вплив суспільства зараз на парламент значно виріс. Можна сказати окремо про Гройсмана і його команду, яка дуже відчуває. Є політики, які просто відчувають. У них, оскільки партій як таких немає, у нас стратегічних інститутів як таких немає, ніхто насправді не виробляє стратегію. Ось Нестерівська група – це спроба знову громадянського суспільства заглянути далі. Тому що програма 2020, хай мене пробачить президент, таких програм 30-30, 40-40, 50-50. Пустоводенко клепав такі проблеми. У нас такі програми з цифрами пишуть бог зна скільки. Її називати глибоко продуманою програмою дуже складно. Це таке більше ну, політичний документ, декларативний. А справжніх, гарно, суттєво, ґрунтовно продуманих речей у нас мало.
І тому зараз уже відверто політики просто звертаються до того ж реформаційного пакету реформ, до того ж руху чесно, до інших ініціатив з проханням, ви нам давайте законопроекти, давайте рішення, і ми будемо їх як депутати проштовхувати. Депутати ставлять туди своє ім'я, ну ради Богу. Вони отримують свою частину там якоїсь популярності, але нам важливо, щоб робилися речі. І зараз значно складніше стає вже навіть не самі законопроекти, в цьому, між іншим, проблема виникає реформаційного пакету реформ. Тому що як їм оцінювати свою ефективність? В часи Януковича ми казали, ми провели там 15 законопроєктів, зробили законами, які б раніше ніколи не стали. Зараз, зробили законами. Зараз важливіше значно інше, особливо рік після підписання угоди з Європейським Союзом, між іншим, позитив вчорашнього саміту, в тому числі, що він дуже чітко заявив, що угода вступає в силу з 1 січня 2016 року, тому що брати наші молодші в Москві вирішать про те, що ні-ні-ні, там же ж, як це так, це Росія абсолютно категорично не згодна. Угода не повинна вступати в силу, тому що вона не враховує інтереси Росії. Європейський Союз сказав, що всі питання вирішені. Яценюк у нас завжди саме жорсткий, він попередив, що і ніхто, і не вздумайте щось там втручатися, це тільки Україні вирішувати, і з 1 січня 2016 року угода вступає в силу. Знову, з точки зору викликів до Яценюка, це треба зробити дуже багато речей з українського боку. Але і Європейський Союз, і український уряд сказав, що угода вже стає обов'язковим документом. Це означає, що речі, які там записані, це вже не побажання, а це вимога. І в тому числі приймати закони, це українці вже навчилися і закони приймати, виконання. І тому ми зараз робимо така як робоча назва реформометр, як зробити такий інструмент, який би відслідковував би, наскільки зміни запроваджуються. Наприклад, ви знаєте, що приймається, той же податковий кодекс, що завгодно приймається, і декларується, що на малий бізнес тягар податковий падає там стільки-то разів. А ви на власній шкурі відчуваєте, що якось воно не впало, а ще більше давить. От нам потрібно мати оцей механізм, який показує, наскільки дійсно реально працюють реформи, наскільки децентралізація відбувається, наскільки корупція або корупційний тиск зменшується. Це дуже складний процес, але ми над ним працюємо і методика розробляється. При цьому ця методика буде теж публічною. Тому якщо вам буде можливість там заходити на сайти там реформаційного пакету реформ, теж, будь ласка, дивіться, бо там є окрема податкова група, там є інвестиційний клімат групи, вони теж відкриті ці ініціативи, там просто через комунікації, там працюють комунікаційні менеджери з центру UA у реформаційному пакеті. В кінці кінців я залишу вам і свою електронку, і свої контакти, то ви можете реально впливати це. І буде презентація у Львові. Я впевнений, що у Львові обов'язково буде презентація реформаційного пакету реформ теж. Це можливість сказати, в тому числі дати зворотню реакцію, як ці реформи насправді йдуть чи не йдуть. Але повторюсь, з 1 січня 2016 року це вимога, щоб реформи відбувалися, є зобов'язанням міжнародним української влади. Дякую. Можливо, нам вже час перейти до запитань. Перед тим, як перейдемо до більш такої матеріальної частини сніданку. Може, якщо запитання, поки всі подумають запитаннями. Є? Так. Доброго дня всім. Буквально декілька запитань. Мене звати Євген Моргаєв. Питання перше, ви говорили про корупцію, так, і те, що Україна не надто добре рухається в тому напрямку насправді. В той самий час, як на мій погляд, мабуть, багато хто зі мною погодиться, корупція – це така річ, таке явище, яке неможливо раз і завжди рубанути на момент. Так. Ми маємо приклад, насправді, більшості країн Євросоюзу, де по факту там Греція, Італія, можливо, я беру гіршу частину Євросоюзу, але до чого я веду? В поляків, очевидно, можна сказати, що зіпсовані нами, але прикордонні території, очевидно, це не той рівень, але тим менше там присутній. До чого я веду? Наскільки коректно, зрозуміло, що вимагати від Європи грошей, що давайте нам допоможіть, а ми потім зробимо щастя,
там собі ж в тому числі для себе, не зовсім гарно, так? Але в той самий час, наскільки коректно казати, що давайте ми ви поборіть повністю корупцію, так? А ми тоді вам дамо грошей і підтримуємо вас. Так? Тобто, щоб просто корупцію, зрозуміло, ви правильно сказали, та це дійсно це корупційний договір між суспільством і державою. То кожен розуміє, що якщо хочеш лікуватися, ти платиш лікарю гроші. Кожен розуміє, що ти не маєш можливості там легально швидко вирішити питання, а можеш вирішити швидко і дешево іншим шляхом, ти спробуєш його вирішити. Ну, кожен для себе знову ж таки приймає рішення вирішувати чи не вирішувати, так? Але наскільки коректно з точки зору Європи вимагати від нас такого рішення, не даючи якихось конкретних, ну, сказати, зробіть собі щастя самі, коли ми не знаємо, як це зробити. Це не зовсім коректно, як на мій погляд, справді, так? Тобто, ну, чи наскільки можливо і чому Європа не рухається в тому напрямку, ну, припустимо, звучала фраза, що давайте там будемо фінансувати, ну, створимо центр фінансування чи групу фінансування чиновників, так, для того, щоб убезпечити їх від там можливого впливу бізнесу, та там державних чиновників. Там, чи давайте, ну, не знаю, щось такого плану. Тобто, так, той самий антикорупційний комітет. Чому нема, скажімо, програми для фінансування антикорупційного комітету з боку Євросоюзу, який, в принципі, не зацікавлений в тому, можна вважати, що він зацікавлений в тому, щоб там якимось чином впливати на наш антикорупційний комітет. Так. Насправді, так, я казав, що там 3 роки довелося працювати в Греції, це специфічна. Греція зараз платить болючу ціну саме за таку політику, яку вона вела. І ще цікаво, що на дискусіях у нас спілкуються. Ми прийшли до висновку, що Україна ментально значно ближче до поляків, а саме до греків, італійців, у кого є сім'ї. По деяких речах, по відношенню до ви пам'ятаєте, засміялися, чи розумієте, про що ми там говорили. Така дискусія була бухлива на цю тему. По способу, там, ну, по філософському відношенню до життя і до життя до цінностей. Тепер про корупцію. Знаєте, чого немає у цих країнах? У них немає цієї системної корупції, яка зав'язана схем, які зав'язані на вищому керівництві. У них складно уявити, що у них може бути корупційна схема, яку задіяні там міністри, заступники міністрів, які там обкладають податтю цілу галузь бізнесову. У них це було неможливо по простій причині, тому що це, як тільки виникали такі проблеми, у деяких країнах, Румунія і Болгарія, то під тиском Брюсселю летіли міністри. І це у них дуже жорстко, у них є антикорупційні правила, і у нас, у європейців, до нас якраз вимога прибрати корупцію, яка очолюється тими, хто з ними веде переговори про боротьбу з корупцією. Це логічно. Схеми, які існують в енергетичному секторі, в мене дуже великі сподівання. Вчора на саміті ще раз підкреслили, що Україна приєднується до енергетичного пакету. Ну, у львів'янам вільний простір. Тому що Львів зараз знову там замаячили варіант, який може стати реально там дивовим послугом. Ну правильно, це ж на поверхні лежить, це дуже вигідно. Але авіапостіг, ми з вами платили квитки по Україні, які там в рази довше, ніж ти можеш по всій Європі літати. Тому що монополія, тому що непрозорий сектор. Тому це для нас дуже вигідно. Але основна вимога прибрати оці схеми, які у нас зараз в енергетичному секторі, в закупівлях. Що кажуть європейці? У тендерах мають брати участь будь-хто. Умови, в тому числі європейські бідери. Український бізнес формально може. З 1 січня 2016 року ви хочете відкрити ресторан у Польщі? Прошу пане. Ви будете мати можливість туди поїхати без візи, ви будете мати можливість туди, і ви будете точно в таких умовах, як працює польський. І в цьому все вже буде гарантія вже там європейських законів. Якщо на цьому рівні у вас можуть надати проблеми, то ви можете просто, ви будете захищені європейські правила. І ви зможете привезти своїх рестораторів, своїх музикантів, їм дадуть візи робочі, не туристичні. Це все зараз вже передбачено. Для вас будуть такі умови створені, як для... Відповідно, ми маємо тим панам зробити таке ж в Україні, що зараз уявляється дуже складно. Далі. Ви сказали одну річ, яка насправді про яку насправді я теж можу говорити. Про те, що європейці готові і мають серйозні кошти для того, щоб підтримувати тих новітніх держслужбовців. Мова йде про десятки мільйонів, які є. Виникає питання, а як
з ними розпоряджатися в українських реаліях. Про що я? Я як віце-прем'єр, я пам'ятаю, мені це вертається не раз. Прийшов до висновку, що знаєте, в політиці це як з першим сексом. Ти коли цим перший раз займаєшся, то потім вже, коли ти стаєш дуже досвідченим, то тобі смішно згадати, що з тобою було зі студентом. Так і там щирі почуття, але дуже багато що ти не знаєш і не вмієш. І так часто відбувається і з українцями в політиці, тому що коли я перший раз віце-прем'єр теж звернувся до всього світу, що давайте нам люди з західною освітою, йдіть сюди, я ж вам, ну що ж, я віце-прем'єр, я ж вам гарантую, що ви зможете, я не дозволю, що в моєму відомстві, там, під моєю цією парасолькою над вами знущалися. Чим закінчилося? Ну, по-перше, що я там побув віце-прем'єром цього півроку, і змушений був піти в адміністрацію. Але як ми спрацювали, я ж потім дізнався, близько 3000 анкет попало, і люди загорілися, почали подавати документи. Але це ж державна служба людей. Я приходжу до кадровика, який працював в часи ще Щербицького, який бачив таких піонерів, як я не раз. Сама фраза кадровика на HR, вона вже не є. Який мені терпляче пояснює, що таке державна служба. Що щоб мати там посаду, отримати посаду там якогось там, не знаю, завкомори маленькі, вам потрібно мати мінімум 5 років стажу державного. І таке, а я думаю про себе, от люди, які там мають якісь там дипломи європейські, ви йдете в структуру, ви ким будете? Хто буде над вами керівником? Той, у кого там дипломи західні, чи той, хто має стаж? А хто має стаж в українських реаліях? І у кого більше стажу? І починається. І ти розумієш, яка це, чому в парламенті таким, там зараз 26 голосів набрали, реформування держслужби? Тому що, якщо ми серйозні люди, ми беремо людей на держслужбу, і ми їм обіцяємо, вони приходять, у них почнеться проблема з кадровиками. Ви попробуйте оформитися. Там далі дипломи ще не уявимо. Тобто наш закон про держслужбу, там наші старі мішовики його тримали під контролем. І кадровики були всі партійні товариші, я не був сюди в компартії. Але я знаю, що на кадрових посадах кадровики всюди були вихідці з партії, орговики та всі інші. І ця система трималася. Я звільнив господарника, кого я зміг звільнити з уряду, господарника, який був у Щербицького ще господарником. 4 місяці гусно втручався, не зміг спасти його. Але тоді він звільнив іншу роботу знайшов. Але недооцінювати нашу державну мовну службу не варто. Тепер виникає питання, яка форма цього. В тому числі, я там обіцяв європейцям допомогти, тому що нам потрібно робити фонд, не фонд. Хто попадає ці, чи не буде так, що на ці зарплати будуть люди, у яких ви будете тут в громаді знати сміятися, там, син, дочка, які будуть отримувати вже європейські гроші, будучи родичами цієї нової української влади. Тут питання не в коштах і не в волі європейців. Тут питання в пошуку оцієї форми, фундації, в нас таких поки що немає, яка дозволить ефективно, чесно підбирати людей по конкурсу, щоб ці люди впливали. Бо знову, уявіть собі, що ви попадаєте в якусь там структуру на свою європейську зарплату, а люди, які приймають рішення, не живуть на одну зарплату. І ви зі своєю європейською будете там далеко не першим. Як вам там бути впливовим? Адже важливо не просто взяти людей на європейську зарплату, щоб вони виробляли політику. Зараз, що ми робимо в рамках РП, проходимо міністерство з міністерством, шукаємо потреби. В якихось міністерствах заклади кажуть, що вони готові, європейці в середньому готові 20-30 людей на кожне міністерство профінансувати. Ну, з нормальними зарплатами там 1000-1500 доларів, що, можливо, ну, не те, що олігархи кишенькам падають, але для українців для свободи це великі кошти. Тепер питання, як це зробити? Тобто Євросоюз це чудово розуміє. Знову, найбільша проблема у нас не в Євросоюзі, проблема у нас. У нас є міністерства, і ви це бачите, як і до інших. Є ця система держслужби, яка не реформована, і немає поки що варіанту навіть не просто, якщо навіть, ви розумієте, що інородне тіло попадає в структуру, яка його не хоче там бачити. Ну, щоб вам там не платили, це ж важливо, щоб ви не просто отримали гроші там були, а щоб ви формували цю нову політику. І тому тут потрібно зусилля буде об'єднувати. Знову, ми з європейцями тут союзники.
будемо це шукати, будемо робити, але вони мислять так, як і ми з вами. Вони до цього готові. Що його Росія націоналізувала, значить змінилась назва підприємства, змінився власник. От, значить, що Євросоюз проводив сертифікацію в тій системі ISO, тобто вони якось грають подвійні ігри на тій площині, чи, ну, чи як воно відбувається? Може, це питання не до вас, але... Ні, ну зрозуміло питання. У вчорашній підсумковому документі вчорашнього саміту там дуже чітко написано, що Європейський Союз не визнає і ніколи не визнає Крим як частина там Російської Федерації. І про це колись, не колись, а минулого року в Таліні про це Карл Більд говорив. Каже, що ви розумієте, що світ світ не навчився, тобто він сказав про те, що питання от невизнання території – це досить таке занудне юридичне поняття. Тому що люди, практики кажуть, от дивіться, от там те відбувається, і от там якісь там заходять пароплави якісь туди, якісь там літачки пролітають, чи, мовляв, рано чи пізно буде як з Грузією, оце в Таліні знову це стояло, що чи не буде так, як з Грузією там пройшло, історика пройшла, потім business as usual. Відповідь, ну це знову завдячуючи це вже Путіну і тому, що він зробив фундаментальну річ. Захоплення Криму, яке він ще підтвердив у своєму, ну, застав дурня Бога молиться, у фільмі документальному про себе ж, де він там, ну поперло. Треба ж внутрішньо розказати, як це готувалося, і які там чоловічки, і наскільки там все було продумано. То Більд сказав про те, що, знаєте, такі території відмирають попри все. Тобто, якщо світ юридично, навіть можна більше нічого не буде, якщо світ юридично не визнає територію частиною спільноти, то будь-який договір про власність, про там, не знаю, про авторські права, про торгову марку, не буде визнаватися. Він не буде легітимним з точки зору світової політики. Туди не будуть іти інвестиції серйозні, тому що туди може піти тільки гарячий спекулятивний капітал або якісь там, ну, брудні кошти. Туди, звичайно, не піде туризм у нашому з вами розумінні. Мало того, Росія, не приховуючи, робить із Криму військову базу. Тобто там з точки зору туризму ми про це загалом забули. Тепер, що стосується, і вони не визнають ніколи політично, не буде жодного політика. Чому? Насправді, з елементарних питань, ну, власних інстинктів збереження. Тому що, що Путін зробив? Він вперше після Другої світової війни змінив насильницькі кордони. У світі, ми ж тут перед цим говорили про басків, там, каталонців, у Європі, в будь-якій країні, Європи, давайте говорити про Європу. Є купа територій, які використовуючи логіку Путіна, можна і європейські сусіди мають право міняти, тому що там історичні притязання можуть бути значно більш аргументовані, ніж у пана Путіна. Він зробив нечувану річ. Він просто знехтував міжнародним правом і вся система, а бізнес будується на тому, що
мають бути правила гри. Не порушення кордонів було основним правилом гри, тому що як ви можете вести будь-які там інвестиції, як ви можете планувати якусь довгу стратегію, якщо ви можете бути певні в тому, що до вас не прийдуть і не поміняють ISO на вашій території. Тому це ніколи не буде пробачено. І технічне питання по ISO я не знаю. Росіяни могли використати там власну річ. Я думаю, вони, якщо вони вже говорять про те, що в них буде своя система SWIFT, то в них вже скоро може бути своя система і стандартів, і вони можуть що завгодно собі говорити. Але я стверджую абсолютно відповідально, що немає жодних шансів, нуль шансів, на те, що Крим буде юридично визнаний територією Росії. Що світ зараз не знає ще, він світ розуміє, що військовим методом це зараз не можна вирішувати. Але зробити вигляд, що business as usual і що у Криму, наприклад, повернуться якісь європейські компанії, що там будуть, туди будуть літати європейські літаки, там будуть відкриті якісь представництва європейських банків, це абсолютно неможливо. Мало того, кримському бізнесу так і не дозволяють виходити на європейські ринки і користуватися, наприклад, тими ж правами, якими буде користуватися український бізнес. Це для них теж є. Громадянам Криму, наприклад, отримати візу, ви знаєте, в Росії, в європейських представництвах неможливо. Якщо знаходяться фірми, які це роблять лівим шляхом, то це, як правило, напівкорупційні речі, і Європейський Союз з цим демонстративно бореться. Тобто Крим не буде російським, він не буде визнаний російським, і у нього шансів на те, що все забудеться і повернеться до бізнесу as usual, практично немає. Дуже неоднозначно, дуже однозначно, дуже чіткими словами про це говорять політично всі дипломати і європейських країн, і Меркель, зокрема, і будь-хто, повторюсь, тому що порушено фундаментальне право безпеки. В результаті у світу зараз це страшенно головний біль. А що робити тепер з системою глобальної безпеки? Тому що за таким же принципом світ просто може рухнути. Європейці потратили і дуже пишалися тим, що вони відбудували такі правила гри, які зробили Європу, яка була дуже складним континентом. Всі світові війни попередні починалися в Європі з якихось там невеликих конфліктів. Що зараз ця загроза виникла, європейці ще відповіді не знайшли, але для них Крим питання є очевидне. Ніколи жоден із європейських політиків, буде це прем'єр Греції, там будь-якої країни, яка там що завгодно може робити у Путіна, він ніколи не наважиться формально визнати Крим територією Росії, тому що негайно відбудуться санкції вже з боку Європи. Зверніть увагу, нещодавно була знову заява прем'єра Греції про те, що Греція ні в якому випадку не збирається залишати Єврозону. Ага, звичайно, з якої вони там викачали таку кількість грошей, про яку ми з вами. Коли я був в Греції, греки мені скаржилися, що ой-ой-ой, ми зараз отримуємо тільки 6 мільярдів грантів в рік від Європейського Союзу. Але, каже грек, ми добилися того, що ми їх використовуємо на власний розсуд. 6 мільярдів в рік. Греція 8 мільйонів населення. Я кажу, скільки вас було раніше? О, раніше у нас було 30-40. Я кажу, що в рік 30-40 мільярдів грантів Європейського Союзу в рік на 8 мільйонів греків. Жилося людям. Чи є? Що з позовом? А позов? Я нещодавно читав позов. Нещодавно, буквально вчора я прочитав десь в стрічці новин, що позов України по анексії підготовлений вже зараз. Це документ насправді потребує, і там працюють європейські. Я б іншу річ сказав, що роблять європейці. А де наші вкрадені гроші у нас? Наприклад, там із 1,5 мільярда доларів, які вкрадені в Україні, формально уряд повернув там щось 1,5 тисячі там з копійками. 5 тисяч гривень з копійками, з 1,5 мільярда, уявляєте? І тут декілька ініціатив, яких, ми теж цим займаємося. Зокрема, частина ініціатива гуртом дозволяє, щоб вкрадені гроші повертувалися не на повторну крадіжку і віддавалися урядом, а щоб вони могли йти безпосередньо через під суспільним контролем, під контролем, до якого влада формально не має доступу, іти реально на те, щоб
слугувати інтересам громади. Наприклад, у Казахстані був цікавий досвід, коли там вкрали, повернули кошти, ну, казахи там майстри теж свої справи. У свій час, десь в 90, середні 90-х років, у Швейцарії найбільше коштів було не в Росії і не в Україні, в швейцарських банках, а казахських коштів. Вони про це багато не говорять, країна багата і люди свій бізнес знають. Якщо ви по світу їздили, ви бачили, молоді казахи, я стажувався там на Уолл-стріт, в інвестиційних банках Лондона, Нью-Йорку, там казахська золота молодь була просто представлена всюди. Так от казахи, частина коштів, вкрадених у Казахстану, у казахського народу вернулася в Казахстан і не пішла уряду і президенту, а пішла через там певний фонд, пішла от складним механізмом, а пішла до людей. І мене це дуже зацікавило. Ми хочемо от в Україні, зокрема, гуртом зробити механізм повернення коштів, яких вкрадених. І тут у нас, знову, в мене багато зустрічей було достатньо, з європейцями, які хочуть допомагати нашій фінансовій розвідці, тому що, знову, ви уявляєте, так? Я перетелефонував Національний банк через декілька місяців після вже перемоги Майдану Гідності. Ви знаєте, що я в Нацбанку там з перших днів. І кажу там, ну, я впевнений, що там вже влада помінялася, а мені кажуть, та ні. А там, по-моєму, хто був зразу після Майдану? Кобіл. Це не вас? Наш. Ага. І то я питаю. Є питання. У мене як у людини, яка створювала Нацбанк в тому числі. Але жарти жартами, я питаю, там люди помінялися, він каже, та ні. Там, той же, що був голова, він там радник ключовий. І там він з собою привів там одного чи двох помічників. І я схопився за свою безволосу голову і думаю, Національний банк, який регулює всі потоки. Два місяці пройшло, як злочинну владу вигнали, це скільки ж грошей вийшло звідти, а? І як вони вийшли? І чому вони вийшли? Так от, про фінансову розвідку. Наша фінансова розвідка не має власного чорного списку. Щоб ви розуміли, у кожна фінансова розвідка світу має перелік своїх бізнесменів чи своїх там якихось поганих людей, політиків, на яких накладений там моніторинг, чорний список, кошти яких там заморожуються власною службою. Я не кажу про... В Україні такого списку немає. Наша фінансова розвідка не має списку. Жодної людини в списку із оточення Януковича там немає. Пояснення просте. Там стоїть ставник Батьківщини. Коли я сказав це в ефірі, там Соболєв Сергій там десь пошушукався, каже, ну все правильно. Ну у нас такий закон, що у нас туди можна вносити тільки людину, яка попала туди рішенням суду. Ну, тепер ми повертаємося до реформи українських судів. Але ви ж чудово розумієте, що це означає. Це означає, що якщо у Нацбанку там декілька місяців шлюзи були відкриті, і з рахунками можна було, це ж електронні штуки, це не треба сидіти, це не треба їхати, як заступнику міністра в Швейцарії під паспортом. Це все робиться електронним методом. Який рух коштів, скільки коштів пішло. І коли зараз знову, я не знаю, плакати чи сміятися, коли наша генеральна прокуратура говорить, що Янукович обожнював кеш, і тому в нього немає рахунків на банках, ну слухайте. Ну, не такий вже він дурний. Це колись сказав Байден, що не треба недоцінити Януковича. Він колись Тимошенко сказав, що ну, це політик, який має там, він недаремно став президентом. Да, на початку він тримав гроші у трьохлітрових банках, це знали всі. Але ну, ніхто не тримає десятки мільярдів доларів у готівці. При тому, що в нього є син, є структури. Це інше питання. Це питання спроможності наших структур це відслідковувати. Але у нас зараз це питання стоїть гостро. Про повернення коштів і про те, що насправді Нацбанк своє зробив в лапках, Генеральна прокуратура неспроможна, через суди ми нічого не можемо, а час має ж свою вартість. Тепер ми чуємо заяви європейців, що вони не відмовляються брати там, скажімо, під олівець Клюєва, бо українська влада не дала доказів. А для мене це просто смішно, тому що я був у австрійського посла. Я завжди європейцям казав, слухайте, так почніть же з Клюєва, він же вам Богом даний. Він був відповідальним за європейську інтеграцію. Відомий випадок, коли він кошти, які пішли в рамках програми європейської на нову енергетику,
просто тупо ці кошти, які роздає український уряд, просто на свою структуру передає все. 4 місяці там Європейський Союз мав, навіть заморозив стосунки фінансові. Ну це, ну робіть щось, ну це ж очевидно, що доки наші злодії будуть у вас, європейців, від клієнтами в банках, це і в Таліні я знову це повторив. Але в європейців це трохи міняється. У них є директива, працює, просто ну, хоч щось має робитися українською стороною. Але навіть серед тих європейців є вже, я б сказав би так, ну, активісти, з якими у нас ідуть переговори, в тому числі юристи, воєри. Чому потрібно створювати громадські речі? Тому що якщо я буду чекати, поки моя там влада і мої любі друзі, там, які знову у владі, це щось зроблять, ми це можемо робити, ці механізми можна робити. Дякувати Богу, існують можливості і потім змушувати вже, можливо, українську владу, надаючи їм вже і документи, і механізми, або навпаки, створюючи механізми, коли гроші будуть повертатися не на повторне, не на шанс повторно бути вкраденими, а через прозорі механізми для того, щоб підтримувати, повертатися до тих, у кого їх буде забрано. Зокрема, коли я думаю про там 500 мільйонів, німці кажуть на Донбас, я уявляю, скільки там людей потирає руки, скоріше допомогли. Нам потрібно ці механізми створити. І в тому числі формально питання навіть юридичних, це питання досить юридичне. Але якщо, як я вам підтверджую, якщо всередині наша прокуратура досі не спроможна заявити або доказати про, там, наприклад, ну, недоброчесність коштів Януковича, то я кажу європейцям, слухайте, добре, забудемо про нашу прокуратуру чи про Клюєва. Ви ж європейці, якщо у нього на рахунку в ваших банках є така енна кількість коштів, ви маєте право запитати, згідно з вашими фінансовими директивами, і вони це роблять. У Лондоні багато-багато росіян починають отримувати запити з банків такого плану, що просимо дуже вічливо повідомити про джерела походження ваших капіталів. І це робиться поки вибірково і не так масово, але вже ряд структур, і це попало, починають працювати ці служби з того боку. З українців в Україні найбільша проблема західних служб – це українські партнери. Ну, от такі, як наш там Аваков, чи той заступник, чи наша прокуратура. Ну, ви розумієте, що якщо ті мають інформацію, а вони мають інформацію, європейські фінанси, американські, канадські, у канадійців надзвичайно сильна фінансова служба. Я за 2 роки до подій на Євромайдані давав свідчення під клятвою в канадському парламенті про те, яким чином заморожувати кошти, яким чином можна робити особисті санкції проти Януковича і його оточення. Я це свято вірив, що єдине, що могло зупинити Януковича і кровопролиття, це було саме це. За 2 тижні до розстрілу на Майдані я сидів декілька годин в польському посольстві з Карлом Більтом, з Радиком Сікорським, і там ще з деякими людьми казав, що слухайте, люди добрі, якщо ви цього не зробите, буде кров. Ну, але так вийшло, що у них такий менталітет, вони там... Зараз вони відпрацьовують. Для них Путін дуже великий був, батька, він маленький, і... а от Янукович якраз попав по розміру і по можливості відпрацювання на його прикладі того, що може цивілізований світ робити з людьми, які не поважають цивілізаційні правила. І тому зараз це буде далі розвиватися, і воно розвивається. І зрозуміло мені особисто, що, наприклад, такі речі, як там міжнародні суди по анексії і по невизнанню, які будуть іти, це теж будуть прецеденти. Тому що це буде відповідь світу Януковичу, не Януковичу, Путіну на абсолютно безмежно цинічний акт агресії. І тому світ має виробляти ці права. Знаєте, яка найбільша проблема у світу? Вони ж чудово знають, хто такий Путін. Вони чудово знають, хто збив малайзійський літак. Вони чудово знають, що російські регулярні війська там присутні. Чого вони не знають, як з цим бути. Бо якщо ти публічно визнаєш, що літак був збитий військовими Росії під керівництвом Путіна, то ну, тоді питання, а яка відповідальність за це? І саме тому так затягується, тому що в них немає відповіді з відповідальністю. Що робити от з такою людиною, ну, тут, ну знаєте, в школі, якщо піймали там тебе, то виставили, то ти вже знаєш, що тобі там буде кара, бо тебе спіймали на якомусь вчинку. А тут світ піймав, а от з методами впливу не знає, що робити. Моє відчуття, що потрібно міняти принципово там, положення про Раду нацбезпеки
в ООН, тому що це парадокс, коли країна-агресор ветує засудження агресії, будучи членом цієї ради. Це зрозуміло, що це було ще Радянський Союз, правила Сполучені Штати, холодна війна, вони собі таке виробили, але зараз це потребує реформування. Про цю реформу говориться давно. Паралельно система безпеки в Європі, європейці зараз почали, зараз вже вони говорять про те, що, знаєте, у них там вимога була мінімум 2% ВВП платити як внески в НАТО. Платила там одна Естонія, з якої я тільки повернувся, і там ще якісь маленькі країни, і Німеччина, по-моєму. Ні, Німеччина не платила, але у Німеччини просто 2% це як 100% у Естонії. Але переважна більшість країн НАТО не платила ці внески. Зараз вони переглядають цю позицію принципово. Юридично це буде не тільки питання Україна-Росія, але це питання насправді такого світового рівня. І я знаю, що там працюють серйозні європейські юристи, в тому числі співпрацюють з нашою службою безпеки, з нашим Мін'юстом, не тільки у цих судах, у нас же є ще цікава річ з «Газпромом», трошки менша, але дуже цікава, вона значно ближче стоїть до вирішення, де Україна подала позов проти «Газпрому» на використання цін. А тепер зверніть увагу, що Європейський Союз 3 роки ходив вагітний і тільки зараз розродився судовим позовом, виставляючи «Газпрому» претензію про використання монополії. І причому монополії по відношенню саме до країн цих наших колишніх братів по соцтабору. І це має дуже серйозні наслідки. Навіть не стільки у штрафах, там, якихось там жалкі там, пару мільярдів заплатить «Газпрому», а в тому, що воно міняє принципово політику Росії, яка була раніше до Європи, де вона просто реально підкупала цьому там на таких умовах, вона зобов'язує «Газпром» виставити свої контракти далі. І третє, Європейський Союз зараз прийняв рішення, що контракти з «Газпромом» не зможуть заключати, воно ж там не формалізовано, але вже практично про це говорять всі, вони вже зроблять неможливим для окремих країн членів Європейського Союзу заключати там окремі контракти з «Газпромом», не інформуючи інших про умови. Тобто вони стають єдиним переговорником, роблять єдиний енергетичний простір, куди входимо ми. І для нас це, напевно, важливіше, ніж бути в НАТО. Бо якщо ми будемо захищені від енергетичного шантажу Росії, то це багато в чому вирішить наші проблеми. Так що це питання, з одного боку, навіть якби я був у владі, я добре пам'ятаю, що у нас ніколи немає і не було юристів такого рівня, у нас не було практики, коли ми наймали міжнародних юристів, тому що це дуже дорого. Але зараз це вже ситуація міняється. Я думаю, що там в тому числі і Європейський Союз буде допомагати і допомагає юридичною підтримкою. Але формально позов пішов. Чи є ще запитання, якесь, можливо, останнє вже. Останні два тоді. Тут іти. У мене два питання. Перше коротке, щоб не затягувати. Ви розчарували свої прогнози, що в Рейсовому саміті не буде надано безвізний віз. Короткі прогнози, коли ж воно буде? Там. Я розумію, що поясню багато, але важко. Так, ні, так, але на тому ж ризику, тобто і вчорашні заяві, самі, тобто, дивіться, мова йде про що? Що певним категоріям українських громадян це вже є. Ви це відчуваєте, там багато представників громадянського суспільства журналістів це мають. Але формально Європейський Союз сказав про те, що його рішення політично залишається в силі. Українські, там Петро Порошенко, по-моєму, сказав, і українські можновладці сказали, що вони сподіваються, що до кінця цього року технічні умови будуть виконані. До 1 січня 16. Так, для цього що насправді що потрібно? Щоб наша прокуратура була реформована, щоб наші силовики були реформовані, щоб у нас не міг там злодій в законі мати тип паспорт. Оце з цим треба розібратися. Це корупція в правоохоронних органах робить дуже небезпечним. Хоча я європейцям в очі сміюся і кажу, слухайте, та наші злодії в законі уже давно їздять без віз по всьому світу, мають у вас там і ще платять там вам податки у ваших країнах. Але загалом це є підставою для надання статусу. Друге питання таке філософське. Кажуть, історія немає умовного способу, що якщо би після Революції Гідності не було агресії Росії в Крим і Донбас?
чи йшла би Україна повільно шляхом реформ? Чи би все заговорили, як це було в 2004 році? Вибрали там президента з нового якогось, з хорошими, гарними словами, а-ля Ляшко, там ми все зробимо, і воно би все зійшло на нівець. Чи це не є плата України, оця кров, за оці реформи, які ми робимо якимось чином? Ну, знаєте, я тут з вами повністю згоден. Я просто, ну, є англійський вираз, там easy comes, easy goes, легко дається, легко втрачається. І саме тому, очевидно, що ми коли отримали свою незалежність, ми розуміли, що за неї там заплатили, певне, мільйони українців, але не ми. Але не ми. І тому в мене таке відчуття, а я багато подорожую, що саме війна з Росією зробила багато речей, які ще, можливо, там роками тягнулися. Перше, дуже добре, що Янукович був президентом. Я чому це кажу? Бо якби Янукович не став президентом, то ми б мали ту частину тих східняків, в тому ж тих донецьких, які вірили, що так, у них там, у мене дружина звідти, і я часто в Донецьку бував, і добре знаю той край, вони були впевнені, що так, у них там, не красномовці, не цицерони, там, немає освіти, але господарники. І вони можуть. І згадайте, який був запит в Україні на сильну руку. Пам'ятаєте? Коли ми всі демократи, ліберасти тут обурились, так як це так. А от має бути. Те, що зробив Янукович, він показав, що таке сильна рука. Він довіз до абсолюту, до повного абсолюту владу свою. Пам'ятаєте, що він говорив? Йому потрібні були реформи. Чому він взяв всю владу? Тому що він на другий день мав робити реформи. Пам'ятаєте? І пам'ятаєте, що він тільки для європейської інтеграції все це робив. Він же ж не збирався міняти напрямок. Тобто все це, що відбулося з точки зору того, щоб ми швидше дорослішали, відбулося правильно. Тому що дуже багато українців російськомовних, зокрема, зараз зрозуміли, що таке русський мір, яке істинне лице русского міра. От зараз ми бачимо казаки, як виховують, і які цінності, які ідеї. Я в Білорусі, в Мінську був місяць тому, 15 років був вже в чорному списку, а зараз попав в Мінський діалог, це, ну, видно, по інерції робить таку ще експертну штуку. Сидів у тому ж залі, де була контактна група, нервував, чи я не сидів на якомусь місці сепара, але там було неможливо вияснити. Але в Білорусі відчувається приклад того, що зробив. Навіть хитрий батька, він перший реагує. Що зробив Путін насправді? Він дуже чітко проявив, він вбив ідею руського міра. Пам'ятаєте, як євразійський проект, який він мав бути? Київ вже мав бути частиною, потім мав бути Белград. Там вони ж презентували цю на дебатах дуже чітко цю альтернативу Європейському Союзу. Євразійський Союз, який мав піти далі там на схід, Китай, не Китай, але Балкани точно там були. І там мала бути Україна, вже в цьому році мала бути там Україна. Тому ця ідея руського міра в Україні зараз, 12% людей підтримують Митний Союз. Це ніколи так низько не було. Тому, якби не було військової агресії, ми не стали б так швидко політичною нацією. Тому що пропаганда працює. Путін, слухайте, Путін рік назад був найпопулярнішим політиком в Україні. Популярніший будь-якого українського політика. В нього була підтримка така, яка жодної з українських президентів не міг похвалитися. Зараз, ви знаєте його рівень, по всій Україні, якщо взяти його рівень підтримки. Тобто він через цей конфлікт, ну, зло саме себе нищить. Знаєте, зло завжди сильне. І коли знову з європейцями говориш, ну так в світі відбувається, що коли розклад, і це в всіх тих фільмах, не хочеться патетичні речі говорити, але зло воно завжди сильніше. Воно начебто все має, але в фіналі ніколи воно не перемагає. Чому, здавалося? Путін насправді зруйнував цією агресією, він, ну, добився багато речей, зрозуміло, що він консолідував українців. І очевидно, що він привів до того, що можливість українських можновладців маневрувати там між Москвою і Брюсселем, і там бути якоюсь там Швейцарією, це дивно мені було чути. Тобто і не туди, ні туди ця можливість зникла. Як я сказав, вибор у нас для українських політиків, хто б не був зараз там в президентському кріслі, вибору немає. Є тільки один шлях. І немає іншого джерела фінансування. Вже зрозуміло, що які там гроші. Навіть греки і ті розуміють, що ніякий Путін, їм ніяких коштів немає. Тому вони будуть сидіти в Євросоюзі, безумовно. Це Росія не в тому статусі. Тому це правда, це насправді правда. Те, що якби не було війни Путіна, я, ну, знову, я
впевнений, що не відбулося б так, як після Помаранчевої, тому що люди були дуже злі. Адже на Майдані було настільки очевидна імпотентність опозиції, лідерів, що там уже просто, ну вже коли вони виходили, йшли годинами, говорили з Януковичем, потім приходили щось там звітувати, я ж народ аж гудів. І коли там чергова була заява про те, що люди питали, що далі, кажіть нас, ведіть нас, треба щось робити, особливо, коли мільйон людей вийшов. І була очевидна розгубленість, і згадайте, яких ми переговорили. Яценюк був би прем'єром радісно при президенті Януковичу. Вони про це домовилися. Вони реально домовилися, навіть про це сказали. Але коли там вже зірвався такий, ну, просто хвиля обурення, вони ж пам'ятаєте, що сказали? Ми домовилися, будуть дочасні вибори. В грудні дочасні. Це мали бути в грудні минулого року вибори. Які Янукович не робить? У мене немає жодного сумніву. А хто буде там Янукович? Кличко. Він відчував себе Янукович дуже комфортно в цій ситуації. Він з цією опозицією грався як кішка з мишками. Було видно. Я особливо це було разюче видно у Ялті, де там був останній європейський саміт, де був там Кличко сидить і там шепоче про себе, готує питання Януковичу. Сидить поруч, а потім нічого не слухає, готує питання. І Януковича, і питає, в нього ж було таке питання. Віктор Федорович, питання було таке: чи ви готові подати у відставку, якщо не підпишете угоду в Вільнюсі? І Янукович такий: Віталій, ну ти ж знаєш, я вмію тримати удар. Ну, це, ну, він з ним як з дурачком просто розмовляє. Там, про це, я сказав, що підпишу. Все. Підпишу, все буде добре. Там, все. Він почував себе абсолютно спокійно. На цих переговорах, коли опозиція ходила, вони приходили з враженням таким, я це не засумував так, що ви знаєте, ми зробили неможливе. Ми змусили його піти на дочасні вибори. Ми змусили його відправити у відставку Азарова. І тому можете більше робити. І тоді вискочив у вас знову ж земляк. Тут є різні земляки. Парасюк, який сказав, 10 годин ранку, якщо ні, ми йдемо. І тут нічого нікого чути. А з точки зору опозиції домовився про інший сценарій. Вибори. Я кажу, впевнений, що Яценюк був би прем'єром, було б більше на щось таке. Ми б з вами жили, тобто зараз Янукович був би президентом. Ми б ніхіна б не виконували б ніяку асоціацію. Ну, було б, ну, щось таке лайт, батька лайт, такий варіант був би приблизно. Тому, знову, я згоден з вами, що не буває того, якби. Але якщо робити прогнози з точки зору вірогідності сценарію, то, напевно, ми були б от в такій ситуації, а не в тій, що зараз. А зараз суспільство зовсім інше. Зараз так, я чудово усвідомлюю, що маємо не той парламент, що так, там нема тих партій, але вплив нас з вами зараз на владу значно більший. Є загроза втоми. Є загроза втоми, загроза довіри, загроза того, так якого ж біса ми там добровольці все робимо, там мільярди йдуть в бюджет, де це все, так багато треба робити, я сужу просто по своїх друзях, так по собі. Ти ж не можеш одночасно займатися всіми речами, якими має займатися держава. І терпіння не вистачає, і нерви зриваються. Тут, тому, наприклад, в тому числі такі речі, як гуртом, ми хочемо посилити цю довіру. Треба посилити спроможність. Але моя філософія, власна, ну, нам дуже важливо не розпорошуватися. Нам потрібно вибирати якісь дуже головні напрямки і йти до своєї мети, концентруючись на одних напрямках. Бо коли нам свідомо вкидають тисячі інших питань і проблем, і те, і все правильно, тут здатність вибирати ключові дуже важливо. У нас зараз ключова корупція. В корупції ключові схеми. В схемах ключові те, що вони замкнені на дуже високого рівня там, групи впливу Порошенка, Яценюка, там, міністрів. Тому що, наприклад, внутрішні справи, як кришували багато речей, так і кришують. На рівні заступників, якщо відбувається те, що відбувається, то це ж виклик. І тому нам треба йти саме в цьому напрямку, просто розуміти, що все одночасно не можна робити. Там, де ми можемо обійтися без влади, треба обходитись без влади. От те, що мені страшенно подобається в тому, чим я займаюся, тому що ти сам плануєш свій час, сам плануєш свої пріоритети, не зробив, ну, значить, сам не винуватий. Мені не треба конституцію міняти, щоб я робив те, що я хочу робити.
Можемо створити таку паралельну систему довіри, створимо таку систему. Можемо ініціювати закони, ініціюємо закони. Можемо допомогти вернути кошти в Кабміні. Робимо це. І мені сподобався там один вираз Дацюка, він, знаєте, Дацюка філософ, він такий заумний, його там може, він може там багато речей таких писати, що там жодного українського слова не знайдеш. Але, попри все, у нього одна ідея там є нормальна. Він говорить про те, що якщо кожен із нас, у нас різне середовище, бізнес, громадське середовище, інтелектуали, там, церква, держава, він говорить про те, що нам треба всім зібратися, там, вибрати основний напрямок, і так, щоб ніхто не знав, щоб не знали ні Європейський Союз, ні москалі, десь там на дуже високому рівні таємно координувати. І тоді ми всіх, мовляв, обдуримо, бо європейці не хочуть, щоб ми були сильними, москалі не хочуть, щоб ми були сильними, а насправді нам, ми це можемо зробити тільки коли і ті не будуть заважати. Я координацію пропускаю, тому що ну, це, я не вірю в ці речі, в ці координації, це якісь конспірологічні речі. Правді такого не буває. Ну, що означає, три людини зібралися, значить вже весь світ буде знати. Але якщо ми будемо робити це, кожен із нас робить свою справу, тому що ми віримо в певну річ, наприклад, ми чудово розуміємо, що таке є Євразійський Союз, що таке Руський мір і що таке майбутнє України, ніхто з нас не хоче жити в Руському мірі, переважно. І ми робимо свою справу, не координуючись, то ми рухаємося в тому напрямку. Це як на Майдані було. Коли там стоїш, спокійно дивишся, коли там не було ніякого політбюро, і ніякої там це рада Майдану, ці там собі щось своє радили, а люди робили своє. І була організована і система забезпечення харчами, і допомоги, і медична. Просто люди як камахи. Це сотні тисяч людей. І ці кордрадиці, як ми взаємодіяли зі студентами, це все вироблялося просто дуже природньо. Це ніде зверху нічого не спускалося, нічого там не затверджувалося, не було якихось там процедур. Були певні знання, там, певний кредит довіри, і все це робилося, і зловживань там практично не було. І воно виявилося більш ефективним, ніж оця безмежно концентрована вертикаль Януковича, яка була підтримана вертикаллю Путіна. Тобто, якщо ми зробимо свої речі, і тим більше, чим більше у нас ініціатив, тим більше у нас шансів. З нами дуже важко боротися. Я пам'ятаю, як в часи Януковича намагалися розібратися, що таке рух чесно. У Львові, коли ми робили презентацію руху чесно, тут була спочатку, у нас, як правило, був один координатор в місті, там, в деяких містах три. У Львові зразу було 11 співкоординаторів. Тут гризлись, вийшли, по-моєму, на 9. В результаті працювало десь 3, але вирахувати, хто що робить, Службі безпеки було неможливо. Тому що таких координат у кожному місті у нас куча. Рішення приймаються якимось там консенсусом, якось політбюро немає, механізми розповзаються, вони шукають як? Вони шукають, хто фінансує, зажимають цього, хто приймає рішення, компрометують того. А коли ти створюєш громадські ініціативи, де там сотні, тисячі людей роблять свою справу, от з таким механізмом, вертикальним системам, вони просто губляться, вони не спроможні з тим боротися. І в тому числі це проблема Путіна. Бо якщо Путін впевнений, що у нас в Україні це спецоперація, що це там натівські інструктори, там якесь фінансування, що це українцям платять, що, тобто, що завгодно, тільки крім того, що ми в цьому переконані. І тому, коли він бореться, він вже на Майдані, його спецслужби були задіяні, це ясно як Божий день. Це був їх сценарій залякати. Дати революцію в морду, це знову ж Глеб Павловський, нужно було вовремя оранжеву революцію дати в морду. Тоді б не було б ніякого Майдану. От вони дали в морду Майдану гідності. Почали вбивати. І що? Тобто вони цього не прораховують. А коли ти неправильно ставиш діагноз, ну ти неправильно з ним борешся. І тому в Україні зараз велике майбутнє саме тому, що ми не є там якимось там штучно нас не веде ніхто до якогось там світлого майбуття зараз. Нами не керує зараз ніяка Америка. Це смішно. Не керує там Європейський Союз, знову смішно, тому що нема чим керувати. Але у багато в чому у нас співпадають інтереси. Нами неможливо керувати, тому що американці нема питання, з ким мати справу. Я ж не раз там з ними розмовляв. А коли народилося це суспільство, це в тому числі загроза для багатьох консервативних європейців. Тому що їх теж лякає, що люди реально можуть міняти уряди. Станьте на місце ситих європейців. Що означає, люди вийшли на вулицю і викинули президента. Ну так вони ж і нас повикидають, думають собі там деякі з європейських політиків.
Подивіться на прикладі чеського президента, який передумав їхати в Москву. Йому сказали, хочеш їхати, будь ласка, за власні кошти, як приватна особа. Хоча він дуже там проросійський, ну на гроші Лукойла обирався в тому числі. Тому це вплив людей і суспільства на політиків. Річ така, Україна з одного боку надихає, а з іншого боку лякає тим, що ми ламаємо вже дуже багато систем, і де в світі вже все, воно вже все устаканилося, вже там принципи, здавалося б, непорушні, правила гри. Тут Путін поламав систему безпеки повністю. Ми поламали уяву про вплив влад, суспільства на владу. Тому що у них суспільство впливає на владу через вибори, через знову партійні інститути. Все так працює. У нас, оскільки немає партійних інститутів, ми впливаємо на владу ось так. І ми навчилися їй добре, давати їй доброго копака. Нам потрібно навчитися змушувати владу працювати. Нам потрібно створювати інституції. Нам потрібно добитися того, що не Майдан наступний має щось міняти. Це буде катастрофа. А ми змусимо реформуватися владу, змусимо її бути підзвітною, змусимо в кінці кінців появляться партії, які будуть писати наші інтереси, і ми змусимо владу бути підзвітною, цивілізовано. Тому що це насправді дійсно лячно, коли тільки через вуличні протести ти добиваєшся якихось змін. Це ми говорили там вже у розмові про приватні батальйони, приватні армії, така Україна лякає світ. А от Україна, яка показує світу, яким чином робити владу підзвітною, це насправді надихає дуже багатьох, особливо там ліберальних європейців, особливо молодь, дуже багато громадськості просто в захваті від того, що вони бачать в Україні. Ми дуже сподіваємося, віримо, що Львів буде в цьому таким одною з сильних рушійних сил, де, як ви кажете, там де один-двоє, у Львові 11 збирається. Це спів, це тільки керівників. Там було 100 організацій, які обрали. Ні. Тобто і так, що це 100 організацій обрали 11 співкоординаторів. Тобто це тут у Львові неможливо узурпувати владу. І так само у нас є підприємці соціально відповідальні, які вміють об'єднуватися та, і робити добрі справи. І ви згадували про волонтерів, про ОМА. Я думаю, що тут кожен практично присутній є більше чи менше, я думаю, більше навіть в більшій мірі волонтерами. І теж майбутнє може бути чиновницьке, завдяки новоствореній School of Public Management чи Public Administration в УКУ. І сподіватимемося, що це все буде далі. Ну, завершимо це, напевно, на такому позитиві. А ще було, чи вже немає запитання? Тоді, може, ми ще, якщо є в когось запитання, їх, звичайно, можна буде ще, я думаю, продовжити в приватній вже розмові за кавою. Я би ще хотів, власне, в контексті відповіді вставити. Може, зараз ми ще... Окей. Та ні, ви тільки що сказали, що якби не Марасюк, то не було б цих подій, тому що... Ну, я кажу, тоді... так умовно, так. Звичайно. Я собі згадую, як під тиском Майдану сказав Арсеній Улявлов. Так? Також під тиском Майдану це було сказано. А от зараз ми чекаємо на події якийсь час, поки стрихнеться там Мухніцький, тире Єремер, тире Шокін. Ми чекаємо на дії Кубіва, якого ви згадували, Гонтарєва. І мені здається, що власне на місцях, це швидше не питання, а пропозиція, на місцях люди повинні створювати тиск, ну не вуличний, а напевно майданами, істерами у Львові, в Одесі, Дніпропетровську, і нагадувати владі про те, що ми існуємо, що нам важко. Це як і підприємниці, так і звичайні люди. Людям, напевно, важко зараз тримати оті всі тарифні підвищення, які впроваджуються урядом. Жодних якихось, скажімо, пільг чи допомоги бізнесу, як такого немає, чи не варто нам зараз всім об'єднуватися і не чекати, коли будуть якісь штучні шахтарі, штучні добровольці, як ви знаєте, атакували Верховну Раду, уряд, це все штучно було. А справді, як це було завжди в нас, наприклад, в тому ж у Львові, все натурально піднімалося, коли людям надоїдало терпіти те, що робить нинішня влада. І ламати оце, як ви казали, хребет. Ну, того, що залишився від минулої влади. Ну так, я в принципі
Я власне про це і кажу. Це називається суспільний тиск, але це не обов'язково називати це Майданом. Це може бути зараз. У нас є багато досить інструментів. Наприклад, я кажу, що ми зараз закон про доступ, там є запит такий до влади, яким вона зобов'язана відповідати там певний час. З чим ми почали займатися? Ми не хочемо просто Майдан мітинг нічим гірше, він не структурований. На мітингу люди просто виплескують емоції, і влада досить грамотно навчилася з цим працювати. Вона знає, активно запрошують, поговорили, там щось сказали. Ми хочемо працювати, їй треба контролювати систему. У нас є для цього досить багато інструментів. Це оці громадські організації, громадські рухи. Знову, в ідеалі нам потрібно народити свої партії. Знову, на місцевих виборах зараз є можливість знову обрати своїх представників, яких ви знаєте. У міській раді, у місцевій раді. Тому що зараз одна із вимог наших зобов'язань по угоді з Європейським Союзом – це децентралізація. Децентралізація дає значні фінансові ресурси громадам. Не місцевій владі, а громадам. І це зараз закон про децентралізацію. Тут зараз ламають багато списів, тому що чудово розуміють, що громада отримує ці інструменти. Але громада – це вона ж не структурована. Ми не навчилися. У Львові, напевне, є відчуття громади. У Києві відчуття громади немає. У Харкові відчуття громади немає. У великих містах воно там, можливо, я не знаю, у Львові теж. Можете так поняття? Львівська громада, є таке поняття? Напевно, є такі різні частини цієї громади. Так? Але зараз загалом виборці Львова отримують можливість на наступних виборах обирати у міську раду своїх представників. Для того, щоб це був свідомий вибір, ми цим шляхом пішли. Ми пішли шляхом навчання громад, якими підходами, якими речами, як можна владу контролювати, вимагаючи що, змушуючи її, наприклад, засідання комітету у Верховній Раді, це була таємниця за всіма замками. Зараз вони, ці комітети, починають працювати онлайн. Я не знаю, яка можливість у вас, наприклад, бути на засіданнях міської ради у Львові, напевно, у вас тут демократичніше, але в мене сильно є відчуття, що далеко не все, не всі рішення ви знаєте про те, як розподіляється місцевий бюджет, куди які кошти йдуть, як проводяться тендери, наскільки ці тендери там відповідають прозорості. Тут питань може бути дуже багато. Але шлях є один. Місцеві громади зараз мають можливість обрати людей, яким вони довіряють, до місцеві органи влади, і ми мусимо зробити ці місцеві органи влади прозорими і підзвітними. Майте на увазі, це має бути звичайною нормою, коли будь-який представник громади може бути присутнім на засіданні міської ради, на засіданні комітету, там, де вирішується питання бюджету, має право отримати інформацію про те, як надходять кошти, куди надходять кошти, має право по тарифах. По тарифах ви ж розумієте, що основна проблема стоїть. Українці розуміють, що треба платити більше. Вони не розуміють, звідки береться ціна. От з чого складається ціна? Тому що в Україні найбільша проблема – це відсутність антимонопольного комітету. От у нас насправді ціна формується далеко не ринковому. Тут закладаються такі речі, про які ми з вами не знаємо. А я, наприклад, добре пам'ятаю, я 3 роки працював в Греції, а комунальні... У мене було відключено все. Я не вживав ні грама води, ні нічого електрики, а рахунок приходив. У мене було, у нас це ж був кооператив, це так, ну не кооператив, як воно називається, об'єднання. Там якісь там бабульки сиділи і нічого не знають. Вони мені постановили, що я маю платити в середньому, як всі інші за будинок, тому що індивідуально нічого немає. І ти платиш. І ти платиш ціну не за вні води холодної, які ти використаєш, а які просто там який-небудь Київ водоканал чи Львів водоканал порахував і поставив вас перед фактом. Найбільша проблема у нас те, що ми не маємо вибору у комунальних послугах. Я коли там жив за кордоном, то, наприклад, тобі приходить там, ти маєш завжди там телефонний рахунок, телефонний оператор, в тебе 2-3 вибори. Сантехнік, цілий ряд вибираєш. Будь-які послуги, там є 3-4 компанії, куди вибирати. У нас же ЖЕК на безлімітній основі. У нас ми за рахунок того, що ми не маємо тут альтернативи, в комунальному господарстві панує повний диктат монополіста. І дуже важко, там шалені кошти на цьому криються, дуже важко це міняти. Але це знову наше з вами право, і нові закони, особливо про децентралізацію, дають можливість там робити, наприклад, ці ж комунальні підприємства, розчленювати їх, оголошувати конкурси
мешканцям будинків обирати собі підрядника, який їм потрібен для обслуговування. Ну, вже стільки розмов про те, що лічильники будуть стояти на кожен вид там вода, електрика і газ окремі, і це є зобов'язання держави цьому допомагати, а не заважати всілякими методами. Це теж лежить на поверхні. Але спосіб є один. Громадяни мають навчитися контролювати владу не за рахунок мітингів, а за рахунок того, що змушувати її звітувати через там певні процедури, які ми маємо вимагати, в тому числі у Верховної Ради, щоб вона їх приймала у вигляді закону. Підсумовуючи, дякуємо, підсумовуючи, роботи у нас багато, але можемо, якщо хочемо. А я би ще тоді на завершення, перед тим, як ми перейдемо до кави, хотів, щоб ми всі ще передали вітання людині, яка теж робить багато для Львова, ініціатору таких заходів, Володимиру Глащенкову, керівнику юридичної компанії HT Partners. Та ми з ним вчора розмовляли. Я думаю, що він нас дивиться наживо, передаємо Володі вітання, і в нього зараз така непроста ситуація, він проходить черговий курс хіміотерапії, тому, можливо, Андрій з HT Partners кілька слів би сказав. Якщо посує. Не треба, Володі, гарного виздоровлення. Дуже дякуємо, що всі долучились до зустрічі. Просимо до кави. Якщо хтось має бажання доєднатися морально, фінансово допомоги Володі, то підходьте, проконсультую. До вас, так? Так. Добре, а тепер до кави, бо... Да, а я просто я залишу організаторам там електронку, телефон. І ми домовилися, що коли в мене буде додаткова інформація, я зможу просто вам розслати, а ви можете мені в зворотньому випадку будь-які речі, які мають відношення до того, що ми говорили, а можливо і не мають, тому що я можу там мені там простіше знайти людей. Якщо це стосується чи громадських, чи урядових ініціатив, чи будь-яких питань, які ви вважаєте важливі, я радий допоможу.